Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми дякуємо вам за увагу. Це вечір підсумки. Дякуємо, що ви з нами. У війни немає відпусток. Володимир Зеленський закликає партнерів активізувати допомогу. Чому виникають ці затримки і як може дозвіл бити по російській території із західної зброї змінити цю війну? Про це поговоримо далі. Тож детальніше про українську далекобійність. Україна створила в Курській області власну буферну зону і не дає агресорам перетнути кордон, сказав міністр оборони Руслан Умєров журналістам на форумі «Україна-2024. Незалежність». Але цього мало. Потрібна далекобійна зброя і дозвіл партнерів використовувати її проти російських військ. Це захистить українців, упевнений міністр. Чимало озброєння Україна отримала з великими проблемами, і тому нам не зрозуміло, чому партнери не дозволяють користуватися цим озброєнням. Ми дотримуємося всіх міжнародних норм. Ми неодноразово говорили, що будемо бити виключно по воєнних цілях, щоб більше не було терору проти мирного населення. Щодо ППО, це абсолютно необхідно для нас. Ми маємо захищати населення, критичну інфраструктуру, наших військових. Все, що надають нам західні партнери, важливо. І важливо, щоб воно надходило зараз. У ЄС закликали зняти обмеження на застосування західної зброї. Верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель у себе у мережі X написав, що події в Курській області РФ – це сильний удар по наративу російського диктатора Володимира Путіна. І дозвіл бити далекобійною західною зброєю допоміг би Києву просувати мир. Зняття обмежень для України на застосування західного озброєння проти російських військових дозволило б зміцнити українську самооборону, оскільки РФ позбудеться лігва для нападів та обстрілів українських міст та інфраструктури. Врятувати життя людей та зменшити руйнування в Україні, сприяти просуванню мирних зусиль. Тож про українську далекобійність не лише українськими засобами поговоримо далі детальніше. З нами Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, а також майор запасу. Олексію, вітаємо вас. Вітаю. Цікаву річ і примітно зазначив міністр Умєров про те, що в Україні, в українському керівництву не зрозуміло, чому Захід досі не дозволяє застосовувати західну зброю. Чи зрозуміло вам от на теперішній момент, коли вже багато так є у відних і багато матеріалу? Я думаю, не тільки українському керівництву це не зрозуміло. Це не зрозуміло всім нам, тому що ця зброя, яка може бути використана проти військових об'єктів на території Російської Федерації, чомусь не можна це робити. Тут трошечки навіть можна казати не про заборону використовувати зброю, а прохання до нас не використовувати цю зброю, або її більше не будуть нам постачати, бо згідно міжнародних законів, а саме, згідно 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, де прописується, що має право робити країна при нападі, і це зветься самооборона, то при нападі країна, Україна, будь-яка країна в світі, має використовувати зброю по військовим об'єктам на території агресора. Це не є порушення жодного міжнародного закону, про що казав міністр пан Умєров, що ми нічого не порушуємо. Але забороняти нам це робити – ну, це означає поставити себе вище, ніж міжнародне право. Це неприпустимо, бо міжнародне право має вищу силу, ніж міжнародний закон, ніж навіть закон всередині країни. Ну, якщо це не Північна Корея, чи Росія, чи ще якась країна, яка, ну, скажімо, країни, які не дотримуються міжнародних норм і живуть своїм напівтерористичним життям. Тому я впевнений, що делегація, яка поїхала в Сполучені Штати, в Білий дом, анонсовано було, що поїхав пан Єрмак і пан Умєров, і вони будуть намагатися довести президенту Байдену, який ще до 20 січня буде чинним президентом Сполучених Штатів, про те, куди і як ми збираємося застосовувати цю зброю, і що саме, які переваги нам це дасть на полі бою. Не на полі бою, взагалі війні. Позиція наших партнерів незрозуміла, і тут можна послатися на Верховного Головнокомандуюча, який на своїй прес-конференції сказав, що Олімпіада закінчилася, пінг-понг продовжується. Аргументів пояснити, чому нам нема дозвілів бити по військовим об'єктам на Росії,
ну, майже нема. Тому президент каже про пінг-понг, то перестали брати слухавку, як то кажуть. Тобто, ну, я думаю, що це тому, що ну, нема аргументів, і може, хоча б трішечки стало соромно, була інформація, були висловлювання, журналістські висловлювання, що це поїздка Єрмака і Умєрова, це останній шанс переконати президента Сполучених Штатів і взагалі владу в Сполучених Штатах. Ну, не хочеться, щоб це була остання спроба. Знаєте, на 99% не дослухаються до цих пропозицій чи до цих, скажімо, пояснень з нашого боку. Але, ну, це краще спробувати, якщо навіть хоча б 1% є, ніж взагалі нічого не робити, тоді 0%. Чому я вважаю, що, ну, не я, там багато хто вважає тут, я взагалі слово, яке треба, остання буква в алфавіті. Багато хто вважає, що цього не буде зроблено, бо надання такого дозвілу зможе негативно вплинути на передвиборчі перегони Сполучених Штатів, саме на представницю від Демократичної партії і представник від Республіканської партії, ну, Камала Харріс і господи, Трамп, нормально вилітив з голови, ну, значить, не буде він президентом. Він може, Трамп може скористуватися цим для дуже потужної пропаганди, що ось він може за добу вирішити питання війни, а от тут дають дозвіл, ескалація конфлікту і так далі. Тому мені здається, що навіть розуміючи, що нам ця зброя потрібна, ну, будуть не брати слухавку. Але ж дивіться, останнім часом ми покладаємося все ж таки на те, що ми можемо достукатися до наших партнерів, і здавалося б, що якась певна відлига і певний прогрес є щодо цього рішення дозволити застосовувати зброю. З іншого боку, нам і дозволили застосовувати зброю, проте тільки у прикордоні, так? Там нам йдеться зараз про те, щоб розширити це рішення. Ми розуміємо, звісно, що це рішення в першу чергу залежить від Сполучених Штатів Америки. Так, у Британії, у Франції є Storm Shadow, вони можуть дати і свій дозвіл, але все одно вони будуть радитися зі Сполученими Штатами, і в першу чергу треба домовлятися із Америкою. Але приймати рішення самостійно, все ж таки, особливо Велика Британія. Мені здається, що не буде вона дуже, скажімо так, вона не знаходиться під таким великим впливом Сполучених Штатів, щоб не приймати рішення самостійно. Так само, як і Франція. Так, Макрон робив дуже самостійні і дуже відверто сміливі заяви щодо того, що навіть йшлося не тільки про там передачу зброї, йшлося навіть про участь контингенту, таке, да. Потім про інструкторів. І все ж таки ми розуміємо, що Еммануель Макрон, він хоче довести ось це лідерство і самостійність, і певну відмежованість навіть від НАТО. Ну, ви знаєте, тому... ну, тут дуже просто. Стармеру, ну, прем'єр-міністру Великобританії, дуже просто можна пояснити ці дії. Сказати, ну, я би, ну, я не знаю, де я, де він, щоб порадити. Ну, мені здається, що можна було би сказати, ну, наприклад, що ми все одно дамо дозвіл Україні використовувати нашу зброю, тому що ми розуміємо, що надання дозволів на використання зброї по військовим об'єктам території Російської Федерації з боку Сполучених Штатів – це ваші передвиборчі проблеми, а ми, як Велика Британія, не хочемо заважати і приймати участь в виборах Сполучених Штатів. Тому ми розуміємо, що після вибору буде, хто би не обрався, буде наданий цей дозвіл. А зараз, ну, займатися виборами, ми будемо займатися війною, тому що ми не втручаємося в вибори Сполучених Штатів своїми рішеннями. Бо таким чином це теж може бути використано. Якщо Велика Британія, Франція, інші країни не будуть чогось робити, тому що це є, скажімо, прохання Сполучених Штатів, то це теж може бути використано, що є тиск на інші країни, є, ну, тут мені здається, що в цивілізованому світі так воно не працює. Дослухатися можливо, приймати до уваги можливо, але, ну, це Путін може Лукашенко сказати, що йому робити, а тут так воно тут не працює.
Я сьогодні вранці замітку читав «Нью-Йорк Таймс» про ці перемови щодо дозволу застосування, зокрема, ракет. І один із аргументів проти такого дозволу для України був, що Росія нібито перемістила уже свою стратегічну авіацію із зони досяжності. Як ви думаєте, чи перемістила? Бо мені здається, це не так. Бо ми регулярно, ледь не щодня, в тих же всіляких телеграм-каналах бачимо супутникові знімки цих литовищ, котрі розташовані поблизу України, і все там стоїть. А тактична авіація? Тактична авіація має знаходитись, вона і тактична, ближче до кордонів, тому що швидкий час підльоту був і так, ну, і так далі. Тому стратегічно, ну, вони можуть принести. Ну, слухайте, оці старі Ту-95, це зброя, яка буде ще використовуватися багато років. Вони там ледь літають, але він має нести ракети, які стріляють на відстань 1000-2000 кілометрів, там є інформація про 5000 кілометрів. Він може десь, я не знаю, над Сибіром літати, запускати ці ракети, і вони полетять. Тому їм от тут точно, що не, ну, тільки пального більше спалять. Тут точно, що не принципово, де вони знаходяться. А тактична авіація – це дуже важливо. Але це, ці аргументи, ну, це новий аргумент, і він такий слабкий. Бо до цього, ну, особисто я спілкувався, був у відрядженні і в Польщі, і в Литві. І військові, які там спілкуються між собою в межах блоку НАТО, я не кажу, що це офіційна позиція, але вона пролунала декілька разів, а саме, вони щиро впевнені в тому, що Росія використовує не всі свої можливості на російсько-українській війні. Вони теж вірять, що це спеціальна військова операція, а не повномасштабна війна. Тому тут увага. Вони кажуть, що якщо ми вам дамо дозвіл, і ви влучите по дуже важливим об'єктом для Російської Федерації, це розлютить Путіна, він ескалація конфлікту, і це призведе до більших втрат територій і до більшої загибелі цивільних і військових наших громадян. Тому з гуманітарних міркувань, для того, щоб нам не нашкодити, вони начебто роблять добру справу для нас, що надають нам цю зброю, щоб ми не отримали потужну удару відповідь. Ну, намагалися пояснити їм, що вони використовують все, що таке можливо. І от, до речі, ця Курська операція, вона цей аргумент майже зняла. Тобто логіка, ну, щоб так, от, довго, щоб коротко, логіка, Росія може в будь-який момент раз і посилити, і зробити те, що там дійти до Львова, як там чоботи помити, да, Лукашенко казав. А тут на їхній території ми розширюємо нашу присутність, і вони нічого не можуть зробити. І тому цей аргумент, що ми не даємо зброю, зберігаючи вашу територію, ваше життя, він припиняє працювати. І для багатьох це вже, ну, трошечки поміняло точку, ну, не точку зору, а погляд на ці події. І вже таких думок про те, що не треба, ну, з'явилися ті люди, які були проти або були, скажімо, нейтральну позицію, зараз вони вже схиляються для того, що нам треба давати такі дозволи. Тобто я вважаю, що оці та кількість людей, вона на шальках Терези, вона перебільшить тих, хто проти, і тоді рішення буде прийнято. Тобто ця робота йде, вона йде, і це повільно, нехай, але просувається. Дипломатична військова робота, ну, військова мається на увазі на рівні міністрів, переговори на рівні Рамштайна, і наші бойові дії, особливо бойові дії на російській території, це дуже важливі аргументи для того, щоб нам дали дозвіл на передачу цієї зброї або ще більш далекобійне, бо, знаєте, вже багато хто казав, що нам потрібні томагавки, давайте щось робити. Тобто томагавки – крилаті ракети, які дійсно літають на велику відстань. Бо ті ракети, які ми називаємо далекобійними, по міжнародній класифікації, це ракети малої та середньої дальності. Бо вони літають на 500 тисяч кілометрів. Це мала середня дальність. Це ми називаємо далекобійними. Далекобійними – це більше тисячі. Тому нам давайте зараз також розширимо нашу дискусію, додамо трішки інформації і долучимо іще одного спікера до нашої розмови. Володимир Зеленський у зверненні закликав партнерів у повному обсязі і вчасно виконувати домовленості щодо постачань зброї та систем ППО для України. Час означає втрати. Що довше ми змушені очікувати, то більше шкоди встигне завдати Росія, заявив президент. І нагадав, що союзники вже неодноразово затримували потрібну допомогу. Оборонні ракети іноді не надходять місяцями. Українські бійці не можуть діяти так, як цього вимагає фронт. До нашої розмови приєднується Валерій Клочок, політичний експерт, а також керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Вітаємо вас.
Вітаю вас, друзі. Слава Україні. Героям слава. Пане Валерію, а як ви поясните, чому виникають такі уповільнення, про котрі говорить президент Зеленський? Яким чином пожвавити наших західних союзників, щоб швидше отримувати цю допомогу? Ви знаєте, мені видається, запитання не зовсім за адресою, тому що причини і методи тиску, вони знаходяться в компетенції і в можливостях саме найвищих посадових сил держав. Я скажу, викажу лише своє міркування і свій аналіз стосовно того, чому так відбувається. Мабуть, не буде секретом про те, що на Заході немає достатньо можливостей виробництва тієї кількості зброї, яку треба було б в такій потужній конвенційній війні, і ці можливості суттєво зменшилися після так званого завершення холодної війни, хоча, як на мене, вона не завершувалася. Але чому Захід вирішив, що все, це можна не робити. І впродовж дуже багатьох років низка країн були обмежені у своїй можливості розширювати армії, утримувати їх відповідним чином на дуже високому рівні через політику певного стримання після Другої світової. Така тенденційність була, яскравим прикладом тому є Німеччина, але сюди треба додати в тому числі і певну таку халатність, я сказав би, утримання війська, маю на увазі зараз канцлера Німеччини Ангела Меркель, тому що те, в якому стані знаходився Бундесвер, ну це жахи. Лише нині, за часів уже канцлера Олафа Шольца, то почали більше збільшувати видатки. Ну і сам Захід змінив політику по відношенню до Німеччини. Вони вперше за всі роки після Другої світової отримали можливість розмістити свою бригаду в Литві, і цим дуже пишається. Це один момент. Другий момент – це виробництво. Виробництво зброї в достатній кількості. Фінансування оборонного сектору не було в пріоритеті Європи впродовж дуже багатьох років, тому що Друга світова закінчилася, холодна війна ніби закінчилася, нарощувати виробництво зброї не потрібно, більше треба приділяти увагу соціальному сектору. І соціальна складова впродовж десятків років у Європі була домінуючою. А саме, зверніть увагу, ми перед початком широкомасштабного вторгнення, навіть перед коронавірусом, багато говорили про енергетичну безпеку європейців. Вони повинні отримувати в достатній кількості газу, світла і так далі. І Росія лякала навіть зимою холодною європейців напередодні вторгнення, говорили, що ми газу не дамо. Це також було одним із методів тиску на Європу, щоб вони більше платили за газ і більше грошей виділяли в першу чергу на соціальні потреби, а не на оборону. На відміну від тих же самих Сполучених Штатів Америки, які послідовно збільшують видатки на Міністерство оборони, і вони скоро досягнуть вже взагалі по року трильйона доларів. Це цифра, ну, яка, м'яко кажучи, для керівників Європи просто-напросто є якоюсь космічною. Тому я вважаю, це основна причина. Друга причина – це якраз ця ментальність мислення урядовців Європи, які не готові переконувати і своїх громадян, і змінювати відповідно фінансові документи, які передбачали б швидкий запуск нових об'ємів виробництва. Є певні зрушення. До прикладу, той же самий «Rheinmetall» отримав замовлення офіційно від влади Німеччини на суму майже 7 мільярдів. Я багато говорю про Німеччину, тому що сьогодні вона виділяє найбільше грошей і Україні, і в тому числі на оборону, але у номінальному виразі. Але якщо порівнювати із видатками, які здійснює знову ж таки США, це мізер. Тому, як на мене, це є основна проблема на сьогодні. Плюс, треба розуміти, що жодна країна не буде віддавати останнє. І також буде вирішувати свої меркантильні інтереси, як, наприклад, зараз державні меркантильні. Давайте так я уточню. Як то сьогодні Польща говорить, ми готові передати міги, про що говорив буквально Зеленський недавно. Але хочемо отримати взамін F-35. Тільки вартість F-35 – 200 мільйонів, доларів, а Міга 20 мільйонів. Ну, от тут якраз теж бажання Польщі отримати собі такий, знаєте, профіт за рахунок України, війни в Україні, який вони отримували спочатку широкомасштабного вторгнення, надаючи нам допомогу, а взамін отримували величезне фінансування від Європи. Тому це складний бюрократичний процес, і тому затримка з поставками є, і навіть і снарядна ініціатива Петра Павла, яку він ініціював ще минулого року, це гарна ідея, але потребує і грошей, і логістики, тому подібне. І ще звертаю вашу увагу, що проблема була саме з військовою логістикою у НАТО впродовж останніх багатьох років. Це сьогодні є одним із ключових завдань, над яким вони працюють. І ухвалена ще у Вільнюсі
перед Вільнюським самітом, навіть так правильніше буде, концепція зміни розвитку країн Північно-Атлантичного альянсу і НАТО як військового блоку, в першу чергу передбачає саме удосконалення військової логістики. Пане Валерію, от якраз про Німеччину хочу зараз дещо деталізувати щодо військової допомоги для України. Найбільше питань, найбільше занепокоєнь останнім часом почало виникати якраз щодо того, чи буде продовжувати Німеччина в такому ж обсязі допомагати Україні, чи дійсно ФРН може скоротити фінансування, почали хвилюватися. У чому головна причина? Реально Німеччині бракує грошей, ми розуміємо, що війна – це війна, і це потребує дійсно значних ресурсів. Чи справа в тім, що є голоси в Німеччині, які виступають проти того, щоб в таких великих обсягах допомагати Україні, і ці голоси, вони можуть ставати гучнішими? Я розцінюю це зараз як примітивне ІПСО. Ну, не те, що примітивне, але швидше як ІПСО. Шольц чітко сказав, що ми не будемо зменшувати видатки для України, але безумовно, що на найближчі роки ми мусимо розуміти, що в таких об'ємах, передбачених бюджетом, як то нині на 24-й рік, навряд чи ми будемо бачити такі цифри. В бюджеті передбачена допомога близько 8 мільярдів євро, але ми по факту отримаємо до кінця року, я думаю, в межах 20. Так само, як і було минулого року. Тому тут в великій мірі визначається об'єм допомоги не лише тими коштами, які передбачені державним бюджетом Бундестагу, а і в тому числі іншими рішеннями, які ухвалюються на рівні канцлера Німеччини. Німеччина дійсно потужна країна, і коли Олаф Шольц говорить у фінансовому плані і економічному, говорить про те, що якби інші країни виділяли стільки ж грошей, як і ми, то зовсім по-іншому виглядав би і стан фінансування бюджету, взагалі і фінансовий стан Німеччини. Хоча так, Німеччина має там певні проблеми, але треба розуміти, що російська пропагандистська машина працює дуже потужно. І в інтересах Росії буде робити чимало заяв для того, щоб підривати стійкість України. Говорити з тим, що я бачу зараз, Європа активно готується до того, щоб зменшувати власні фінансові зобов'язання перед Україною у разі продовження війни та й навіть на перспективу, тому що утримувати українську армію потрібно буде допомагати, оскільки вона є фактично сьогодні форпостом російської агресії для всієї Європи. І тут зараз розробляються механізми фінансування за рахунок кредитів, які будуть гаситися частково із заморожених доходів від заморожених активів. Ведуться розмови про те, що все ж таки використовувати якось колись ці активи, але я не бачу тут перспективи ніякої, ніхто їх чіпати не буде, ці гроші. Ну і плюс також зараз йдуть наполегливі рекомендації із заходу, щоб ми змінювали свою податкову систему і збільшували оподаткування різних видів господарської діяльності, чого лише вартує скандальний законопроект, який у Верховній Раді мають розглядати от буквально із понеділка, який передбачає там збільшення, серйозне збільшення оподаткування різних видів діяльності у вигляді військового збору. Тому зараз і лунають ці тези, що так, дійсно, рано чи пізно Україна буде отримувати менше фінансових допомог за кордону, що ми повинні думати про те, чи зобов'язувати уряди, да, країн там виділяти гроші конкретно, чи зобов'язувати, наприклад, Північно-Атлантичний альянс розробляти відповідну програму. Хоча це також виділення грошей із бюджетів різних країн. Тому і піднімається ця дискусія. Але я тут хотів би зважити на ініціативу Естонії, які на інших країн Балтії, які лунали, про те, щоб на рівні законів кожної країни передбачити відсоткове фінансування України відповідно до ВВП кожної країни. Це, звісно, дуже крута була. Це є крутою ідеєю, дуже правильною, але враховуючи те, що країни навіть для себе там не готові виділяти в достатній мірі коштів, то для України і поготів. Ну так, ну, а я Німеччина погоджуюсь. Просто... Це звучить досить непогано. Це як справедливий розподіл певних навантажень і така комплексна підтримка демократичного світу України звучить як хороший сценарій, тому що із замороженими активами це може бути довго, в найкращому випадку відсотки. Ми дуже дякуємо вам, пане Валерію, що ви змогли долучитися до нашого ефіру. Це був Валерій Клочок, політичний експерт, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» та голова благодійного фонду «Нова дорога».
Олексію, ви цікаву річ примітили про те, що Сполучені Штати Америки і, зокрема, політики із одного табору, із іншого, зараз не наважуються на таку сміливість через вибори, котрі наближаються. От вибори будуть 5 листопада. Як ви оцінюєте по завершенню електоральної кампанії або після інавгурації, яка імовірність того, що Сполучені Штати Америки можуть сказати так ось на ці запити і українського суспільства, і військово-політичного керівництва, чи ще у цей період 4-місячний потрібні аргументи додаткові? Я думаю, всі аргументи, які можна було використати, ми використали. Ми можемо тільки ходити по колу і продовжувати надавати нові докази, чому нам це потрібно. Вони будуть з'являтися, враховуючи дії, терористичні дії Російської Федерації. Але я думаю, що до 20 січня, до інаугурації новообраного президента, ніяких змін в політиці Сполучених Штатів щодо надання нам зброї, дозволів, я думаю, не відбудеться. Ну, це, по великому рахунку, ми вже розуміємо, це вкрай небезпечно робити, коли залишились там вже навіть місяці, тижні до виборів. Тому зараз вся увага на вибори, і, на жаль, ми є заручниками виборів, в тому числі в Сполучених Штатах. Після цього новітній президент, чи він, чи вона, ну, я думаю, навпаки, буде дуже суттєво, мені так здається, або хочеться все вірити, буде збільшена допомога нашій країні для того, щоб ми отримали все ж таки не мир, бо знову починається слово часто використовувати замість слова «перемога». Президент Зеленський вже сказав, що мир для нас – це звільнення наших територій, це коли не буде тут російських військ. Що там буде далі з Росією – це окреме питання. Буде вона існувати в тому вигляді чи в іншому – це вже не так важливо. От, але цей мир – це і є перемога. Тобто перемога, ми відстояли свою незалежність. А щодо кількості всього, що необхідно, ну от колега тільки що сказав, що до мільярда, трильйону, пробачте, це тисячі мільярдів, це шалена цифра, які можуть витрачати Сполучені Штати на свої, ну, на Пентагон, на своє Міністерство оборони. Нема Міністерства оборони, ну назви такої нема, але ну, нам так зрозуміло ще. Зараз в концепції в Сполучених Штатів є, ну, в будь-якій країні є імовірний ворог, тобто проти кого готується, ну, військова доктрина так звана. І на сьогоднішній день імовірним ворогом, ну, хто постарше пам'ятає, там, Радянський Союз, імовірний ворог були Сполучені Штати і інші країни НАТО, там. Зараз для Сполучених Штатів імовірний ворог – це Російська Федерація і Китай. І вони приблизно однакові по кількості того, що треба витратити, щоб цю загрозу, ну, мінімізувати чи ліквідувати. Ми зараз ліквідуємо загрозу для Сполучених Штатів з боку Російської Федерації. І на це нам Пентагон виділяє на одного свого двох головних ймовірних ворогів 3-4% від бюджету тільки Пентагону. Хочу нагадати, що бюджет Пентагону втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації. Тобто, ну, не можна дорікати нашим партнерам, у них така дуже тонка душевна організація, вони дуже швидко ображаються, тому скажемо обережно. Ну, за 3-4% зробити так, щоб ми ліквідували, ну, не ліквідували, а зняли загрозу з одного ваших неймовірних ворогів, ну, це ви хочете дуже задешево купити. Це, я думаю, що хоча б разів 10 треба збільшити, щоб це було 30-40%. Тоді я впевнений, що в нас було б не 30 танків «Абрамс», а так, яких було при операції «Буря в пустелі». Там їх було 3 тисячі. Розумієте? А нам продовжують казати, що є танки «Абрамс», це дуже добрі танки, вони краще. Так, краще. Але там, де в нас їде зараз один танк, при операції «Буря в пустелі», видавлюючи Саддама Хусейна з Кювейта, при лінії фронту менший, ніж лінія фронту зараз російсько-української війни, при кількості військ Саддама Хусейна менше, ніж зараз кількість військ Російської Федерації, то там, де у нас їде зараз один «Абрамс», там їхало 100. Ви уявіть собі, там, де у нас їде зараз 5 «Абрамсів», там їхало 500. Ну, тоді, звісно, да. Тоді можна, нам дорікають, що ми трошечки не ту тактику інколи використовуємо.
Ну, якщо у нас буде 200-300 літаків, не тільки F-16, там, де у нас 5 танків, буде 500, у нас будуть томагавки, які полетіли по Саддаму Хусейну за місяць у кількості 280. Це нараховуючи РСЗВ, нараховуючи удари з авіаносів, ну тоді можемо використовувати вашу тактику. Змести ворога, щоб нічого не залишилось. А поки що, ну то таке, це так, ми трошечки філософствуємо, mm-hmm. Почали. Я пам'ятаю, ви ще в ефірі телемарафону наводили іншу статистику про ефективність використання кожного долара, який виділений був Пентагоном. Про те, що кожний долар, котрий був виділений в тому же Афганістані або під час операції на Близькому Сході, був фактично змарнований. А на кожний українець витрачений долар на Україну злишком в десятки разів Україна це повертає, знищуючи техніку ворога. Зараз ми поговоримо про це детальніше до нашого ефіру. Доєднається ще один гість, а поки Євросоюз побоюється втягнення у війну, тому дипломатична служба ЄС рекомендує європейським державам не надсилати військових інструкторів в Україну. Про це написало німецьке видання Welt. Зазначає також, що ЄС сумнівається, що Київ здатний захистити тренувальні майданчики від російських атак через брак ППО. Водночас дипломати ЄС закликали держави Євросоюзу краще адаптувати військову тренувальну місію для України до потреб Києва. Нагадаю, в листопаді 2022 року стартувала місія EU-MAM, яка підготувала близько 60 тисяч українських воїнів, переважно у Польщі та Німеччині. Місію мають продовжити ще на 2 роки. Про це ми зараз поговоримо із Ігорем Чаленком, головою Центру аналізу та стратегії. Вітаємо вас у нашому ефірі. Добрий вечір, вітаю вас. Отже, пане Ігорю, до цієї теми чомусь вирішили повернутися саме зараз у Європі. Пам'ятаєте, з заяв Макрона, які попередні він робив дуже гучні, про те, що, можливо, будуть інструктори, і чимало партнерів в Євросоюзі, в тому числі, його не підтримали, зараз повертаються до цієї дискусії. І чим вона, на вашу думку, може закінчитися цього разу? Чи дійдуть все ж таки європейці згоди і, можливо, дозволять у віддалених від фронту областях на заході України працювати західним інструктором із нашими бійцями? Ну, цілком зрозуміло, що ця тема не стоїть на місці, продовжуються консультації. Те, що ми зараз прочитали в західних медіа щодо нерекомендацій відправляти західних інструкторів до України, я відкрию джерелами і авторам цієї статті, що насправді невелика кількість натівських інструкторів працюють в Україні, але вони працюють ще за місіями, які були розпочаті до широкомасштабного вторгнення з точки зору збільшення взаємосумісності України з країнами Альянсу. Тобто вони і так працюють тут. Мова виключно йде про їх збільшення і можливість застосування їхнього фаху, навичок вже безпосередньо у навчальних центрах, розміщених на території України. Якщо настільки бояться, ну окей, покажіть мені ресурс, потенціал в європейських навчальних центрах, де ми можемо збільшити сьогодні на декільканадцять тисяч наших військовослужбовців, які там рекрутів, яких ми можемо відправити на навчання. Очевидно, що зараз, за даними тих самих європейців, центри переповнені. Якраз і вони використовуються сьогодні по максимуму. Інша справа, що там, звичайно, якість навчання на порядок вища, ніж у нас в Україні. Тому що там і щодо доступу до техніки, там паливно-мастильні матеріали, от наші військовослужбовці розказують, що там навіть техніка не глушиться взагалі, ледь 24 години на добу. Але тим не менш, це якраз говорить про те, що ну тоді покажіть можливості розширення цих місій, того ж ЄУАМ або місії «Інтерфлекс», для того, щоб ми могли направити більше наших людей навчатись. Бо виходить ситуація як? Наші партнери кажуть, у вас там, наприклад, недостатня мобілізація. Україна приймає закон зі змінами до мобілізаційного законодавства, збільшує кількість людей, яких ми сьогодні мобілізуємо, рекрутуємо і так далі. А виходить ситуація, що із озброєнням, яке нам обіцяли там західні партнери, не досилається те, що було обіцяно. Та сама ситуація із навчанням. Тобто, я думаю, що тут треба дійсно працювати в синергії. Україна свою частину робить. І якщо, наприклад, панове європейці кажуть, що
не можна надсилати інструкторів через малу кількість ППО, так це означає, що треба надіслати більшу кількість ППО і тим краще захистити наше небо. Або піти на більш дієвий крок, надати можливість західним ППО, які розміщені в країнах-членах Альянсу, захищати хоча б наше прикордоння. І це б могло дійсно вирішити проблему. Ігорі, ось тема західних інструкторів на території України, вона стоїть на одному щаблі, як і західних ракет на території Росії. І їх пов'язують ось цим терміном «червоних ліній». Можете пояснити нам концепцію «червоних ліній»? Де вони зупиняються або що вони окреслюють і чому інструктори і чому можливість застосування західної зброї по військовим об'єктам на території Росії називають цими червоними лініями? Червоні лінії – це елемент концепції контрольованої ескалації. Тобто, коли західні держави не хочуть мати прямого зіткнення з Російською Федерацією. Але достатньо подивитися на ретроспективу буквально декілька останніх років. Ми вже чули від Російської Федерації про ці червоні лінії, що якщо, не дай Бог, хоч один Абрамс чи Челленджер чи Леопард заїдуть до України, нам погрожували ледь не ядерною зброєю. Ну, заїхали, і що? Так само, що хоч один Петріот буде розміщений на території України. Бачимо, що так само, нічого не відбулося. Абсолютно те саме ми чули від російських пропагандистів і топ-посадовців стосовно F-16. Україна отримала першу партію F-16. Треба ще більше, звичайно. Але тим не менше, ми вже отримали. І що? І ці червоні лінії, вкотре ми отримуємо підтвердження, що вони не мають взагалі жодного зв'язку з реальністю. Більше того, та сама ситуація звучить і щодо ядерної тріади Російської Федерації. Ми маємо неодноразові приклади пошкодження загоризонтних РЛС, знищення бортів дальньої авіації, наприклад, бомбардувальника стратегічного Ту-22М3, або пошкодження бортів А-50, наприклад, і знищення. Так само ми бачимо, що і атаки на ту ж Оленію відбуваються, інші аеродроми. І це вкотре показує, що немає сьогодні червоних ліній. Червона лінія – це міф. Це просто червона ганчірка, яку показують і відволікають увагу Заходу від реальних тих кроків, які треба робити, щоб протидіяти російському агресору. А навпаки, якраз коли зважують на ці червоні лінії, це йде наближення і можливість для Російської Федерації готуватися до глобального конфлікту. Хоча саме це і хочуть попередити і відповідно не досягти цього в країнах Заходу. Але ж дивіться, для Росії це питання, воно дуже тригерне, воно мається на увазі питання присутності цих інструкторів масово. Пам'ятаєте, в Росії одразу ж почали розкидатися погрозами, говорити, що ці інструктори стануть законними цілями, що вони не матимуть імунітету, залякування почалось. І навіть акція у Франції пройшла, пам'ятаєте, був цей дивний протест із домовинами, які підписали, що нібито це французькі солдати в Україні. Такий почерк знайомий нам. Це свідчить про те, що Путін боїться не тільки того, що з часом французькі чи інші інструктори НАТО можуть з'явитися в Україні, а більше того, що реально західні війська можуть на території України почати діяти. Це таке попередження? Путін просто розуміє, насправді, що наявність навіть інструкторів в Україні іноземних інструкторів, замість того, щоб їх робити законними військовими цілями, насправді це буде дуже серйозний геополітичний щит. Щит і, відповідно, неможливість російського агресора діяти настільки вільно, наскільки він цього хоче. Тому і робиться зараз максимальна протидія, щоб не допустити реалізації такого сценарію. Хоча, знову ж таки, дійсно, це чергова червона лінія. І це намагання сьогодні протидіяти обороні України якраз пропагандистськими інформаційними кроками. І те, що ми загалом бачимо зараз в різних сегментах в країнах по всьому світу.
Але те, що ця дискусія триває, як на мене, це добре. Нехай у Євросоюзі зараз все-таки продовжують визначатися і принаймні частіше про це говорити. Ми будемо стежити за тим, як будуть розвиватися ці події і за рекомендаціями, які будуть надаватися і надалі. Дякуємо вам за те, що взяли участь у нашому ефірі. Це був Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Олексію, я переадресую вам цю політологічну анекдотичну історію. От пам'ятаєте, я думаю, ви мене поправите, коли Польща вперше отримувала системи Patriot, то Росія погрожувала, це або 17-й рік, або 16-й рік був, то Польщу вона погрожувала ледь не ядерною війною. Зараз системи Patriot стоять в Україні. Ось ці постійні нагадування про кільце, яке обмежує бойові дії на території України, воно працює на західні суспільства чи і має вплив на західних військових? На західних військових, я думаю, ще не так сильно, більше на суспільство. Ну, ці червоні лінії, ну це ви знаєте, це вже виглядає, наступна червона лінія виглядає вже трошечки смішно, мені здається, для людей, принаймні, які знаходяться в, ну, безпосередньо військові, які розуміють, що відбувається, які розуміють, які сили, засоби, що там і як. Ну, після Курської операції особливо, мені здається, що ця тема, вона підкреслила, що ці червоні лінії, вони якщо колись і існували, то, здається, вони просто зникають. Ну, дивіться, кому малюють червоні лінії? Вони малюють нам, ну, нам можна малювати що завгодно. Тобто вони малюють червоні лінії по великому рахунку. Що таке червона лінія? Так, червона лінія. Це погроза, що якщо ви ай-яй-яй щось зробите, ми вам, знаєте, це як вчитель каже учням, а опоздаєте на урок, буде там вам додатковий занять. Ну, що, ну, наприклад. Тобто це з позиції сили, як старший або керівник підлеглими. Шановні друзі з Сполучених Штатів, чи з Німеччини, чи з Великобританії, вам Російська Федерація, яка має весь бюджет свій втричі менше, менше, ніж бюджет тільки Пентагону, буде розказувати, що вам робити? Вам не соромно? Ну, вам не соромно? Мені було б соромно. Сказав, що ви нам червоні лінії малюєте? Ми зараз вам намалюємо червоно-полосаті лінії з зірками, вам буде дуже, дуже перелюбки. А з приводу інструкторів, ну, не можу не сказати, вони стануть законні цілі. Ну, слухайте, ну, це просто, ну, це сміх і гріх. Ну от давайте, якийсь інструктор там зі Сполучених Штатів приїздить Франції, Німеччини, немає значення, на наш полігон, і там він проводить навчання з нашими військовослужбовцями. Тобто полігон, якщо вони знають, де проводиться навчання, до того, як туди приїхав інструктор зі Сполучених Штатів, не був законною цілею, хоча там наші військовослужбовці. А коли приїхав іноземний інструктор, цей полігон став законну цілі. Так вони до цього стріляли по наших полігонах. Слухайте, ну що це за, ну, ну це що, дитя? Це вже, пробачте російському, може вона нас і накличує, це дитячий ляпіт на лужайки. І з приводу інструкторів, от багато розмов порівняють інструктори, ракети. Слухайте, я не хочу ображати наших інструкторів, але вони погоди не роблять. Повірте на слово. Вони не роблять погоди тут. Це та кількість інструкторів. У нас вистачає своїх інструкторів. У нас люди, які відпрацювали в силах спеціальних операцій, які пройшли навчання, в тому числі в провідних країнах з військової точки зору Європи і Сполучених Штатів, да вони не гірше, можуть навчити, і вони швидше пояснять, бо ми розмовляємо однією мовою. А пробачте, коли приїжджає француз сільвупле, то треба перекладач. І перекладач може перекласти не зовсім. Ну, ну тут питання, чи повний спектр можна опанувати з українськими інструкторами, зокрема озброєння і техніки. Це не зовсім інструктора. Це люди, які мають розповідати, як користуватися. Ну, хай буде інструктор, хай таке слово. Як користуватися певною технікою, бо ну, нова техніка і має бути людина, яка на цьому розуміється. Якщо ну, це якщо щось нове. Ну, ми, я думаю, що наші механіки-водії можуть розповідати багатьом механікам-водіям Сполучених Штатів, як правильно в бою користуватися челленджером, Абрамсом чи Леопардом. Повірте на слово. Хлопці дуже швидко це схоплюють, як це треба робити. І вони це не на навчаннях, вони в бою це бачать. Так хто кого має навчати, слухайте? Ну. І я знову ж повернуся до цієї важливої речі, про яку ми з вами поговорили, про ефективність витрат грошей наших союзників. У нас залишається зовсім мало часу, одна хвилина, про те, що Україна набагато ефективніше витрачала, ніж усі решта союзників Сполучених Штатів Америки за останні 20 років. Що могли би
або яким чином могли би спрацювати Атакамс і ті ж Storm Shadow, отримала би Україна дозвіл на застосування їх по території Росії? Ну, просто знищила би ті цілі, які є тактичними цілями. Ну, як працює логістика, як працює керівництво військами. Є перша лінія, там знаходиться оперативник, оперативна штаби, склади, є далі. І туди, куди ми можемо дотягнутися, якщо вони будуть розуміти, що ми можемо туди стрільнути, їм треба буде переносити далі, в тому числі більш-менш тактичні склади, литовище і, саме головне, штаби. Бо керувати військами, якщо ти штаб дивізії, наприклад, на відстані там 50-70 кілометрів, це ще можливо. А керувати з відстані 200-300 кілометрів – це те ж саме, що з Владивостока. Це вже зовсім інша система керування. Тому, ну, знаєте, чому це важливо? Ну, як пояснити, чому важливо бити по військових, по тактичних авіаціях, по більш-менш крупним складам і так далі? Чому це важливо? Ну, якщо це треба пояснювати, знаєте, я так кажу, якщо дорослій людині треба щось пояснювати, то йому не треба нічого пояснювати. Ну, знаєте, як кажуть, краще пояснювати, ніж мовчати. Я ось як пояснюю своїм знайомим. Я не хотів нікого образити, я просто, ну, це такий жар, що якщо очевидні речі, я, пробачте, не пояснювати, ну, пояснювати, ми всі вчимося. Якщо очевидні речі дорослої людини треба пояснювати, то йому не треба взагалі нічого пояснювати, там вже все, клініка. От як я пояснюю колегам, журналістам на Заході, що найважливіше в цій речі – захист українських людей. І захист українського… Їм треба навіть очевидно пояснити, бо вони потрібно, такі… очевидно. І захист українського… Я вам казав, два питання, які мені задали в Литві, рівень. Два питання, які вони… У нас є два дуже важливих питання. Я хвилину впорюсь. Це трошечки, щоб розслабитись. По-перше, ну, питання таке, яке задають військовим часто, а коли закінчиться війна і ще ви особисто когось вбивали, ну, це питання, які просять вже не задавати, бо, ну, кожен військовий вже знає у нас, коли закінчиться війна, просто тримає це в собі. Але це перше питання, ну, таке, це ще і так можна було відреагувати. А друге питання, ну, це, я думаю, підніме настрій. На повному серйозі, з таким виразом обличчя, а це… Я буду на вас дивитися. Це от… На мене не дивіться. Ні, так, на дивіться, мене… Да. Знаєте чому? Тому що питання було таке. Чи правда, що під час обстрілів збільшує сексуальна активність і сексуальний потяг? Мені здається, ви не знайшли, що відповісти. Може, ви зашарілися, як я зараз. Я розгубився. Так, як зараз, мабуть, я трошечки… Що сказати? Під час обстрілів збільшується жага жити і жага перемагати. Дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Так, жага перемагати і помститися за те, що відбувається, дійсно. Так, у нас добіг час до кінця, на жаль. Це був Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, а також майор запасу. Дуже дякуємо вам. І нагадаємо також і про те, що ворог, він намагається вразити Україну не тільки ракетами, не тільки своїми шахедами, а і війна триває уже дуже багато років на ідеологічному рівні і на релігійному рівні. Тому часом ми чуємо, що російський патріарх називає цю війну навіть священною. Коли Московська церква нарешті зникне з України, здається, що відлік уже розпочався. Президент України подякував Всеукраїнській раді церковних релігійних організацій за підтримку у боротьбі із російською агресією, за те, що керівники конфесії засудили будь-яку співпрацю із ворогом. Володимир Зеленський наголосив, дуже важливо не утискати права українців на свободу світогляду та віросповідання. До нашого ефіру долучається Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас в нашому ефірі, пане Олексію. Вітаю вас, друзі, і вітаю всіх наших шановних глядачів. Отже, президент підписав цей закон про заборону діяльності релігійних організацій, які є пов'язані з Росією. Що буде далі? Це означає, що УПЦ, які, скажімо так, сором'язливо прибрали приставку МП з своєї назви, тепер вони є як? Поза законом чи не все так просто? Ні, не все так просто, звичайно, і на те є, скажімо так, як нормативно юридичні підстави розставити вже остаточно крапки над і в цьому питанні, так і релігійні підстави в тому числі. До речі, ви недаремно щойно згадали про відповідне рішення Ради церков та релігійних організацій, які прямо
підтримали ініціативу президента України Володимира Зеленського про мінімізацію впливу РПЦ як на церковне життя в Україні, да, так і відповідно в цілому, оскільки не для кого не секрет, в тому числі на міжнародному рівні, що РПЦ є прямим провідником руського міра по всьому світі і перш за все, звичайно, в Україні, оскільки Російська Федерація зараз воює проти України. Тобто це питання, воно не релігійне. В даному законі, який вже підписав президент, немає, скажімо, прямої імперативного посилання на заборону УПЦ, да, навіть без цього МП, про який ви згадували. Це суто юридична історія, коли вони просто зробили зміни в статуті і прибрали МП і сказали, що вони вже не мають відношення відповідно до РПЦ. Але, скажімо, в релігійному відношенні вони до сих пір прямо підпорядковуються російській православній церкві. І якщо вони чудово розуміють, якщо вони зараз розірвуть повністю всі зв'язки, то в них будуть там певні проблеми з канонічністю. Тому це тільки була на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тільки ширма, не така юридична ширма, щоб зараз просто-напросто Україна дуже швидко не припинила відповідно діяльність їхню. Але відповідно навіть є рішення відповідно парламентської асамблеї Ради Європи, яка не відділяє російської путінської Російської Федерації, путінської держави від їхньої РПЦ, Російської православної церкви. Вони вже повністю сплетені між собою і розділити їх неможливо. Через церкву здійснюється величезна кількість, скажімо, варіацій гібридного впливу як на території Російської Федерації, так і далеко поза її межами, там, де РПЦ відповідно просто є. Знову ж таки, не для кого, мабуть, не відкрию секрет, що наші навіть спецслужби повідомляли про те, що там працюють працівники, ну, по суті, ФСБ. Під час обшуків влади, пам'ятаєте, було знайдені відповідна агітаційна література, були знайдені грошові кошти в рублях, були знайдені відповідні російська символіка. Яким чином в церкві, в Лаврі, в центрі Києва вони там перебували? Ну, оці всі запитання потрібно, щоб наші правоохоронці задавали в окремих кейсам цим церковнослужителям, якщо вони такими направду являються. От. Але це все одно, ну, окремі кейси. Ми зараз говоримо про те, щоб дати можливість будь-яким церквам або релігійним організаціям, які мають відношення відповідно до діяльності РПЦ або будь-якого іншого російського впливу, за 9 місяців прийняти для себе принципове рішення. Або вони повністю розривають свої відносини з державою-агресором і з їхніми інституціями, або їх просто буде через рішення суду, підкреслюю, а не через дію закону, відповідно позбавлення можливості здійснювати свою діяльність на території України. Тому, як на мене, цей закон прописаний максимально коректно і, скажімо, не направлений жодним чином на якихось розпалювання там релігійної порожнечі, чи тим паче не має впливу відповідно на діяльність релігійних організацій. Він має чіткий вплив на те, щоб боротися з російським впливом на територію України. Чи на російський вплив, в тому числі, здійснюється через церкви та релігійні організації. Олексій, от ми на початку розмови зазначали про те, що Всеукраїнська Рада Церков схвалила цей і законопроект, і закон. Обурюється одна релігійна організація України. А як би ви пояснили, от в чому причина, чому би не розірвати зв'язків із Москвою і все? Я вже, в принципі, на початку частково дав відповідь на ваше запитання. Ви зазначали про те, що виникнуть проблеми із канонічністю. Це зрозуміло. Так, правильно. А ще? Да.
Ну, а ще, дивіться, ну я ж не можу зараз в прямому ефірі без відповідного рішення суду, там персонально когось в чомусь звинувачувати. Ну, от. Але в цілому вже є цілий ряд, в тому числі і кримінальних проваджень, які говорять про те, що, як я вже зазначав, під час обшуків, під час слідчо-оперативних дій того ж самого Служби безпеки України не один раз встановлені факти зв'язку УПЦ з Російською Федерацією, ну, тобто з РПЦ. І, направду, я ще раз можу тільки повторити те, що нам не легше, направду, від того, що вони формально розірвали свої, формально юридично розірвали свої зв'язки з Московським патріархатом, просто змінивши статут. Нам потрібно, щоб російський вплив через церкви не здійснювався на Україну і на українців, тому що багато з них є реально працівниками спецслужб Російської Федерації, які координуються прямо з Москви. Ну, для прикладу, можливо, ну, скажімо так, щоб було максимально зрозуміло нашому глядачу, Російська православна церква приймала дольову участь в будівництві незаконного Кримського мосту, тим самим допомагаючи своїми ресурсами державі-агресору, да, в здійсненні їхніх незаконних відповідно амбіцій. Це що говорить про те, що там церква окрема, а держава окрема? Та звичайно, ні. Це говорить про те, що Російська Федерація і церква – це, в принципі, єдине ціле. Ну, а чому вони, звичайно, не хочуть повноцінно, в тому числі, розривати відносини? Я там не пряму відповідь, а, скажімо, опосередковано, але, думаю, всі зрозуміють. Російська Православна Церква – це одна із самих найбагатших організацій Російської Федерації, яка, згідно чинного законодавства, не платить навіть податки. Там акумулюється величезна кількість фінансових ресурсів, і, направду, вони можуть собі дозволити дуже багато в напрямку фінансування своїх інтересів, в тому числі і інтересів Російської Федерації, путінської Росії і за кордоном. А я думаю, що, в принципі, наші глядачі зрозуміють, до чого я веду. Так, пане Олексію, ви слушно зазначили, я ще раз підкреслюю, що Україна не забороняє церкву, але Україна забороняє цій церкві мати безпосередні зв'язки із Російською Федерацією, тому що це питання національної безпеки. Давайте детальніше про те, які зараз варіанти є у УПЦ. Тому що є 9 місяців на те, щоб здійснити певні маніпуляції і, можливо, здійснити перехід чи об'єднання. Чи є реальні підстави сподіватися, що ухвалення цього закону вони підштовхнуть УПЦ приєднатися до ПЦУ, ці дві церкви об'єднатися? Чи можливий цей діалог? Чи зараз усе перебуває на такому етапі, що це виглядає без успішної перспективи? Ну, тут потрібно ще дуже важливо також ремарочку зробити, з вашого дозволу, що, як я вже казав раніше, цей закон не направлений виключно на ліквідацію, скажімо, російського впливу через УПЦ. Тому що російський вплив, в тому числі, може реалізовуватись не тільки через УПЦ, але і через будь-яку іншу релігійну організацію, яка діє на території України. Тобто це ще через чергове підтвердження, що цей закон приймався не тільки заради, скажімо так, прибрання російського сліду в УПЦ, хоча, звичайно, його там, наскільки ми розуміємо, найбільше. От, але він в принципі, формує чітку нормативну базу для того, щоб потім російський вплив не перекинувся, і російські гроші, в тому числі автоматично, не перекинулись на будь-яку іншу церкву, це чи релігійну організацію. І от тепер безпосередньо відповідь на ваше запитання. Варіанти дуже прості. Вони мають відповідному державному органу, який буде уповноважений за реалізацію цієї політики виконання цього закону, будуть довести, я зараз, звичайно, про ОПЦ, про те, що вони позбавилися остаточно російського впливу. І в них, в принципі, дуже прості варіанти залишаться. Або існувати як, знову ж таки,
таки релігійна організація, з розірваними зв'язками з московським патріархатом в сенсі канонічності, в сенсі канонічних зв'язків, а не тільки юридичних. І другий варіант – це, звичайно, провести, скажімо, конструктивні переговори з ПЦУ. До речі, очільник ПЦУ вже одразу після прийняття відповідно цього закону заявив публічно, що ПЦУ готові до перемовин з УПЦ, якщо вони приймуть відповідно такі рішення. Тобто зараз дуже важко, направду, сказати, який вибір остаточно зроблять в УПЦ. Але, скажімо так, варіанти для них є. І прямої імперативної заборони на діяльність цієї релігійної організації, підкреслюю, цей закон не несе. Звичайно, Російська Федерація зараз понаписувала вже листи на кого завгодно, в тому числі на Папу Римського, про те, що в Україні там ущемляються права віри там та віруючих. І ці листи абсолютно не відповідають дійсності, хоча ми маємо бути готові до того, що все ж таки Москва буде здійснювати так чи інакше вплив на релігійні центри світу, вводячи їх також в оману і дезінформацію відносно сенсу цього закону. І дуже добре, щоб наші дипломатичні служби, наші засоби масової інформації транслювали ці дуже чіткі меседжі, і перший, і основний з яких, що жодної заборони на релігію, чи на релігійну організацію, чи на релігійні подавання цей закон не несе. Олексію, ви цілком праві. Росія, держава-агресорка, застосовує інформаційні провокації у всіх можливих царинах. У цій теж вони вірогідні. І сподіваємося, як ви зазначили, на діалог, на його початок. Бо говорити завжди ліпше, ніж конфліктувати або просто мовчати. Навіть із таких питань. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад. Далі у нас буде тема, яка викликає чимало конспірологічних теорій, така доволі загадкова, адже затримання мільярдера Павла Дурова у Франції, вона породила чимало здогадок. Ми будемо зараз намагатися розплутати цей клубок разом із нашими експертами, а поки давай коротко нагадаємо, як усе було і історію цієї події. Засновник соцмережі Telegram Павло Дуров не зміг швидко вийти під заставу. Французькі слідчі продовжили термін його перебування під вартою до 4 діб. 39-річного мільярдера звинувачують у тому, що він не вжив заходів проти злочинного використання Telegram і не співпрацював із правоохоронцями. Відповідно, за версією слідчих, він є співучасником кримінальних дій, що здійснювалися через цей сервіс – наркоторгівлі, педофілії та шахрайства. Нагадаю, Дуров розбагатів завдяки заснованій ним соціальній мережі ВКонтакте, найпопулярнішої в Росії і нині забороненої в Україні. В 2014 році на фоні вторгнення Росії до Криму він продав її і виїхав за кордон. Дуров зробив це нібито через тиск ФСБ, яка вимагала від нього надати доступ до переписок українських користувачів ВКонтакте. Тоді ж з'явився Telegram, який позиціонувався як захищений та вільний від цензури сервіс. Показово, що російські пропагандисти активно виступали на захист Дурова, попри те, що влада Росії неодноразово заявляла, що заблокує Telegram. Починаємо розбиратися із цією темою із нашим гостем Ігор Рейтерович, з нами політолог та кандидат політичних наук. Вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю. І в нашій студії. Отже, Дурова у Франції звинувачують за співучасть у незаконній діяльності через Telegram. Там аж цілих 12 пунктів від продажу наркотиків до поширення порнографічного контенту. Для вас цей кейс – це суто про європейське правосуддя чи про кримінал? Чи все ж таки тут є подвійне дно? Подвійне дно в будь-якому випадку там знайдуть. Просто через те, що цей месенджер, він достатньо популярний, він достатньо поширений, в тому числі в Європейському Союзі. І він підпадає під мінімальне регулювання на сьогоднішній день тих законів, які діють, наприклад, на території там європейських країн. Оскільки це питання піднімалося і раніше, що він повинен все ж таки відповідати певним положенням і йти більш активно, наприклад, на якісь угоди там зі слідством, по тим чи іншим питанням,
було очікувано, що рано чи пізно спробують, ну, якимось чином вплинути на його функціонування. Вийшла історія через прямий вплив, власне, з засновником і власником, я так розумію, цього месенджера. Він був там заарештований, але тут, мабуть, зіграло певну роль те, що в нього є французьке громадянство. Плюс, чим відрізняється Telegram, наприклад, від інших месенджерів. У них немає, ну, в них є там десь офіс, так би грубо кажучи, да? Він не в Європі знаходиться, а в якійсь там арабській країні на Близькому Сході. Але при цьому він не має таких представництв, як у інших месенджерів, щоб з ними можна було комунікувати, направляти якісь там запити і так далі. Тобто там не діє така система, як, наприклад, з Метою там, чи якимись іншими подібними організаціями, де вони отримують там 50, 60, 70 якихось там запитів, якісь вони з них розглядають і на них відповідно реагують. Телеграм – це по принципу «хочемо – реагуємо, хочемо – не реагуємо». Тому було очікувано, що рано чи пізно це питання піднімуть, але от бачимо, його підняли в такому достатньо жорсткому форматі. І цей формат, ну, він навряд чи може сподобатися Дурову, але він десь очікуваний. Тому що коли ти починаєш грати в такі ігри, ну і в ігри мається на увазі, що це не тільки бізнес, да, а він має відношення і до політики, і до публікації якихось матеріалів, які несуть загрозу, наприклад, національній безпеці різних країн, або цим месенджером активно починають користуватися представники різноманітних терористичних організацій, зрозуміло, що рано чи пізно до тебе звернуться. І, ну, от звернулися в такий спосіб, я ще раз підкреслюю, через те, що Дуров, він не надто хотів йти на якийсь попередній контакт, коли були пропозиції це робити в інший такий правовий спосіб. Ну, от підключилися правоохоронні органи. Ну, мабуть, в них була ще і інформація, яка їм дозволяє принаймні спробувати класифікувати цю справу, ну, як суто кримінальну, і висунути якісь певні обвинувачення. Хоча би поки їх до сьогоднішнього дня не чули. Були тільки розмови, які саме вони будуть. Можливо, там йде такий процес активний обговорення цього питання і вирішення, що і як треба робити. А домовляються зараз, із ним про те, щоб піти на угоду зі слідством? Як ви вважаєте, протягом усіх цих годин і ще затягується ця вся історія? Це перемовини з ним? Ми не можемо відкидати такої можливості, тому що, зрозуміло, якщо так довго не виноситься якийсь припис і не є офіційної заяви з боку правоохоронних органів, що йому висуваються такі-то там обвинувачення, можливо, там йдуть розмови, точніше, про те, що це можна владнати в якийсь там інший спосіб. Питання в тому, що вони хочуть, власне, правоохоронці французькі від Дурова, що він повинен зробити для того, щоб опинитися, наприклад, ну, в даному випадку там на свободі. Якщо не помиляюсь, його там охоронець і помічник, його вже випустили. З іншого боку, дали документи на розшук його старшого брата. Тобто видно, що якийсь елемент оцієї гри, він ще йде. Але те, що там між ними йдуть певні перемовини поза процесуального такого характеру, ну, це точно. Я думаю, що в цьому немає сенсу сумніватися. Ну, от що зазначає видання «Політику» про те, що французька влада ще в березні 24-го року, тобто півроку тому, видарила ордери на арешт і Дурова, і його брата Миколи. Тобто фігурують вони вдвох. Існує ще така точка зору. Чи розглядаєте ви з такого кута це питання, що затримання – це є також частиною наступу на свободу слова? Цю думку, напевно, вже ви бачили, що вона... Ну, я, звичайно, її бачив, її достатньо активно тиражували деякі такі одіозні достатньо представники, типу Ілона Маска, там ще когось. Можна розглядати, звичайно, певною мірою в такому контексті. Але, розумієте, тут є один нюанс. Будь-яка свобода слова в демократичній країні, вона все одно повинна підлягати певному регулюванню. Ну, оскільки є теми, які є недозволені для обговорення в публічній площині. І кожна демократична країна надає перелік подібних тем. Це нормально. Ну, є речі, які, ну, неприпустимі з точки зору там їх поширення. Колись Марк Твен, він жартував, що в Сполучених Штатах свобода слова перетворилася на свободу відповідальності за свої слова. Що, типу, я можу говорити, що я хочу, і мені за це нічого не буде. Це також неправильна історія, тому що, ну, аксіоматичним є твердження, що, от, наприклад, там громадянське суспільство чи свобода людини закінчується там, де починається свобода іншої людини. Да? А я можу махати руками, але махання цими руками обмежується 10 сантиметрами біля вашого носу. Да? Тобто я не можу вас вдарити. І це ж стосується і свободи слова. Є певні питання, які треба регулювати. От те, що витекло в ЗМІ, що можуть Дурову висунути, да, в якості обвинувачення, я там не помітив речей, які пов'язані, наприклад, зі свободою слова. Дитяча порнографія – це точно не свобода слова.
тероризм, якісь інші речі, це не свобода слова. І зрозуміло, що якщо були якісь запити, на які Телеграм не реагував і не давав відповіді, ну їх треба брати до відома, і Телеграму, мабуть, треба було якось по-іншому вибудовувати цю співпрацю і давати якісь гарантії, що якісь питання вони будуть розглядати, і давати можливість правоохоронним органам мати доступ там, не знаю, до якихось каналів чи якихось там переписок, якщо вони дійсно шкодять національній безпеці. Розумієте, в загальному розумінні це 0,01% випадків, які там, ну, може там 0,5%, 0,1% випадків, які дійсно там стосуються таких речей, але чи є це обмеженням свободи слова, ну, я, наприклад, цьому не впевнений. Україна ж теж вводить ж певні обмеження, але вони об'єктивно пов'язані з тим, що це стосується якихось російських ЗМІ, які займаються пропагандою, дезінформацією, там, да, і ПСО різним, і так далі. І нас ж ніхто в цьому не звинувачує. Ні, тому що це питання національної безпеки. Це ж саме стосується і Телеграму. Так, це найбільш закритий месенджер, так, він найбільш зашифрований, так, багатьом це подобається. Анонімний месенджер. Анонімний, так, багатьом це подобається. Але слухайте, якщо ви в цьому анонімному месенджері починаєте займатися якоюсь відверто протиправною діяльністю, ну, ви повинні бути притягнуті до відповідальності. Це нічого не має спільного зі свободою слова. А вам не здається дивним, що Дуров прилетів до Франції, враховуючи, що він розумів, що на нього там є ордер, і що взагалі він уникав подорожей до європейських країн? Останнім часом він подорожував, як ми дізналися пізніше, до Росії, до Об'єднаних Арабських Еміратів, переважно був там, тому що він є громадянином цієї країни, або там до країн Південної Америки. Але, ну, в Європу не їздив, бо він розумів, що до нього будуть питання. А тут на своєму джеті він вирішив сісти в Лебурже і був що? Готовий до того, що його затримують. Погодьтеся, на помилку це не схоже. Мільярдер не людина, яка буде помилятися ось так. Ну, дивіться, я думаю, що в нього була впевненість, що йому нічого не буде. Мабуть, або перевірити, дивіться, хочу. Або він є там версія, я не знаю, наскільки вона правдива, що коли він летів у Францію, ордера на нього ще не було. Ордер з'явився в той момент, коли він вже був в літаку. І літак летів у Францію. А що там політика? Ну, ні, політику каже, що це з'явилося в березні, а політику, як правило, помиляється мало, що це, мабуть, так чи інакше, дивіться, він не приїздив до Європи, бо він розумів, що для нього це зараз не ок. А в якийсь момент він чомусь вирішив, що, мабуть, може повечеряти у Франції. От для мене момент це дійсно підозрілий. Тобто, можливо, це його схилило до якоїсь співпраці, ну, до того, щоб це може мати, до речі, дивіться, це може мати місце. Ну, але це ми так, знаєте, одну з версій говоримо, що, наприклад, він знав, що якось треба буде питання вирішувати, і йому чисто там іміджево, можливо, да, або в контексті якогось захисту від тієї ж Російської Федерації, вигідно прилетіти, його там, наприклад, затримали, але ж ситуація може закінчитися тим, що до нього ніяких питань не буде. Наприклад, да, вони там дійдуть якоїсь думки, ніхто не буде ніяких звинувачень висувати, але при цьому Телеграм піде на співпрацю, Телеграм буде нормально якби комунікувати з цими, з, ну, правоохоронними органами, і це будуть правоохоронні органи не Російської Федерації, тому що одна з підозр, яка є, наприклад, да, там, у інших правоохоронців, це те, що російські спеціальні служби мають якраз доступ, і вони мають можливість там збирати якусь інформацію. Ми не маємо насправді якихось реальних, ну, ґрунтовних підтверджень цьому, але чутки такі ходили. Ну, от як і сам факт того, що він літав в ту країну нещодавно, де був Путін, і навіть хтось казав, що він повинен був там з ним зустрічатися. Ну, знов-таки, перевірити це складно, міг, а може і не міг, але ну, маємо те, що в принципі маємо. Тому... Ну, але теж такий цікавий момент цього співпадіння, що прилітав він у Францію із Баку, я маю на увазі. Да, і от Дуров потім його там заарештовують. Тобто, ну, можливо, це дійсно не те, що навіть якась його впевненість, а розуміння того, що якщо навіть його і затримують, ну, він зможе якось там вийти з цієї ситуації. На якусь там помилку або на якусь недбалість це не дуже схоже, тому що, ну, людина достатньо давно... Ну, це абсолютно нелогічно. Речах, він, да, з 2014 року недбалим не був. Да, ми і цього от не те, помічали. Що так довго не висувають, власне, обвинувачення, а вони ж там мають обмежений період можливість його тримати там під вартою, говорить про те, що тут трошки складніша ситуація, ніж вона здається на перший погляд. Але вона точно не вигідна, наприклад, Росії, тому що така нервова реакція, видайте нам його, допустіть консула і так далі, ну, вона показова насправді.
Пропоную на особистості зупинитися Дурова. От мені до цих подій останніх двох тижнів здавався, він страшенно принциповою людиною. Він давав не дуже принциповій людині Такеру Карлсону інтерв'ю. І в цьому інтерв'ю він зазначив от важливу річ, що він за час своєї роботи із Телеграмом, там і за час повномасштабного вторгнення, жодного разу не був у Українах, геополітичних центрах світу. Він це назвав Сполучені Штати Америки, Китай, ну, і, звичайно, свою державу Росію назвали. І тут минулого тижня у мережі з'явилися витоки бази російського ФСБ із перетинами кордонів усіх російських громадян. І з'ясувалося, що Дуров бував у Росії 50 разів. Близько того. Ну, принаймні, так пишуть «Важні історії» видання. Ну, так, пише видання «Важні історії». Понад 50 разів – це більше, ніж я у Білій Церкві Київської області у своїх батьків буваю. Ну, насправді. Ну, це багато більше. Як збагнути ось цю річ? Принциповий образ принципового медіа-менеджера, там, винахідника і мільярдера, заява Такеру Карлсону про те, що не бував у геополітичних центрах, а потім з'являється, що 50 разів бував. Ну, може, він вже не вважає Росію геополітичним центром. Ну, він саме назвав геополітичні центри, двокрапка і три країни. Але дивіться, просто от ми намагаємось, ну, не ми, а багато хто намагається дивитися на нього, як ви сказали, там, медіа-менеджер, да, там, людина, але він насправді просто бізнесмен. Тобто він людина, яку цікавлять насправді гроші. І я пам'ятаю, що колись в нього давно були там епатажні якісь вчинки, коли він там розкидав ці гроші там з вікна і так далі. Тому я думаю, що в цьому контексті в нього є чисто бізнесовий інтерес. Якщо цей бізнесовий інтерес вимагав там його присутності в Російській Федерації, ну він був там власне присутній. Ми не знаємо, може він і в Штати літав. Просто про це немає там інформації. Робив це тоді, коли це можна було там робити, да? Або в якісь там інші країни. Але те, що він бував часто в Росії, це якраз нікого не повинно дивувати, тому що бізнес та значною мірою зосереджений був там. Те, що він формально з нього вийшов або сказав, що він якось там формально порвав, ну не відкидаєш того факту, що в нього можуть бути якісь серйозні контакти, і він ці контакти власне використовує там на тому чи іншому рівні для вирішення тих чи інших питань. Так що це якраз дивувати не повинно. Тут більш цікаво, де конкретно він був, з ким конкретно він зустрічався, про що вони говорили, і чи дійсно є якийсь там вплив з боку російських спецслужб власне на той меседжер, який він створив. Ну, така річ, я тут ще ремарку додам. І політики, і бізнесмени, вони не можуть брехати. Вони можуть щось не говорити. Але от так одверто казати неправду, це, ну, така річ особлива. Ну, от що мене здивувало. Знаєте, я би з вами не погодився в тому плані, я б сказав так, політики, бізнесмени не можуть не брехати. Або тому... не варто казати неправду, ліпше щось не сказати, ніж сказати неправду. Може, він думав, що це ніяк не перевірять, що це ніяк не знайдуть, да, там, і він мав на увазі інше. Він завжди, до речі, може сказати, як і ви сказали, що він до батьків літав, чи там до родичів якихось, чи ще до когось. Завжди можна знайти відмовку від того, що він казав раніше, що він насправді там мав на увазі. Тому я думаю, що ми про це, ну, от дізнаємося. А ще коли... у людини, у якої, знаєте, є 4 паспорти, взагалі, мені здається, заплутати сліди – це не проблема. Насправді, як ви думаєте, яким може бути рівень реальної співпраці російського мільярдера, російського за одним із паспортів, із російськими спецслужбами, із керівництвом Російської Федерації? От чи може людина фактично після свого вигнання, там в 2014 році, після всієї цієї історії з ВКонтакті, підтримувати цей зв'язок? І чи зобов'язана вона підтримувати цей зв'язок? Ну, вона не зобов'язана, а чи може? Дозволять не підтримувати. Да, отут питання, чи може вона не підтримувати, і чи є якісь, наприклад, там, ну, інструменти впливу на цю людину, ну, це питання насправді цікаво. Він завжди намагався сформувати такий образ, що, ну, до нього це якби не має відношення, да? Що він принципово не погодився на щось там, і відповідно це розірвало якісь там його зв'язки, власне, з Російською Федерацією. Хоча це міг бути дуже гарно сформований імідж, яким він, власне, там користується для того, щоб продовжувати заробляти гроші і подавати, власне,
Телеграм як дійсно такий незалежний месенджер, яким всі можуть там користуватися, і він ніякого відношення до спеціальних служб не має. Тут непроста насправді історія, ну це ж зрозуміло, да? І в нього і кар'єра достатньо непроста, така цікава з точки зору багатьох речей, але я думаю, що от якраз після його вже такого візиту до Франції, і ще невідомо, чим він закінчиться, ну так чи інакше ця історія, вона стане більш прозорішою. Там буде зрозуміло, є в нього контакти, немає в нього контактів. Якщо проти нього висунуть дійсно всі ці обвинувачення, попри те, що є, ну, в мене, наприклад, певні сумніви, що їх можна буде всі прям довести в суді, бо вони опосередкованого такого десь там плану, ну, зрозуміло, що це дуже сильно вплине там на його діяльність, на месенджери, власне, на ті речі, якими він займався до цього часу. Ну і дивимося за позицією Росії. Якщо вона і далі буде нервувати, істерити, вимагати щось там видати, повернути, допустити, значить, в неї є свій якийсь власний інтерес, і цей інтерес, він стосується, власне, месенджера. Повертається до нас Олег Лісний, до нашого ефіру політолог. Вітаємо вас ще раз. Сподіваємось, ми зараз почуємо ваш голос і вашу відповідь. Вітаю. Так, чудово чути. Отже, є непідтверджена інформація, що Дурнєв збирався зустрітися із Путіним чи з кимось із адміністрації Путіна у Баку, звідки потім полетів уже до Франції. Але нібито йому відмовили, ця зустріч не відбулася. Як ви вважаєте, чи міг він, розуміючи, що російська влада йому нічого кращого не запропонує і треба зараз якось вирішувати все це питання, піти на співпрацю із Заходом щодо месенджеру Telegram і самостійно полетіти у Францію, прийняти таке рішення? Дивіться, по-перше, є одна із версій, що, яку озвучив Пісков, що з Путіним він не зустрічався, то джерела, які близькі до Кремля, кажуть, що все, що з частицею «не», воно, як правило, відбувалося. Тому гіпотетично ця зустріч могла відбуватися, тому що подейкували, що все-таки Росія і російська влада хотіли віджати в нього все-таки Телеграм раз і назавжди. І були різні перемовини. Тому тут ми можемо цю конспірологію, гілку конспірології, теж сказати, що вона може бути. Другий момент. Я проти того, щоб ми з нього робили супергероя без страха і упрека. Як правило, люди, які зациклені саме на, ну, програмуванні, таку роботу, вони не дуже прагматичні і обережні в житті пересічному. Так, він знав, що до нього є претензії, але до нього претензії є в Сполучених Штатах, якщо не помиляюсь, і в деяких країнах. Тому, а чому не допустити, що він просто зробив помилку, або там, коли у нього була цікава дівчина, яка могла теж, подейкують, спонукати його приїхати в Францію. Тому тут дуже багато конспірології навколо нього і дуже багато героїзованості. А він просто є, як на мене, небезпечна людина, в тому сенсі, що не усвідомлює, що він зробив. Тобто він зробив, або він, або його брат, теж є багато цікавих таких конспірологічних версій, хто саме зробив Телеграм, хто саме зробив ВКонтакті, але Бог з ними. Коли людина зробила інструмент, і кажуть, що його використовують терористи, їх використовують спецслужби, ну, Бог з ними, спецслужби скрізь намагаються десь отримати інформацію, але терористи, педофіли, наркоторговці, і він каже, я за свободу, я тут ні при чому, да? Ну, кожен несе відповідальність за той продукт, що зробив. Тому я думаю, що він ще й безвідповідальна людина, яка дуже, я з колегою погоджуюсь, більше всього любить гроші і хайп. Але ж, як казав один із наших олігархів, життя – це супермаркет. А коли підходиш до каси, то там треба буде платити. Ви, пане Олег, абсолютно праві тут, що конспірологія – невдячна річ. Я пропоную глянути на ці події, котрі відбуваються, з політологічної точки зору. Зокрема, на реакцію російської держави і російських високопосадовців. Ми ще не знаємо, от агентство «Франс Прес» пише, що Дурова доставили до суду, і там будуть все оголошувати. На столі ще не розкриті всі карти. Ми не знаємо навіть крихти деталей, що відбувається, однак
російські топ-посадовці за нього вступаються. З політологічної точки зору, от на такому ранньому етапі вступатися за мільярдера і засновника соцмережі і месенджера, це що значить? Вони ж почали видаляти певну інформацію, теж дуже спішать, да? Це теж говорить про те, що обличчя, м'яко кажучи, в пуху, і їм є що приховувати. Це не перший раз, що вони кидаються захищати когось, але потім вони, згадаєте моє слово, якщо історія піде трошки не так, як розраховує Кремль, тому що вони зараз що роблять, ну, якщо ми беремо технологічно, вони зараз кажуть, бачите, Франції не поважають свободу слова, утискають вільні соцмережі, вони проти свободи, да? І їм поки що це вигідно. Якщо Дуров умовно почне говорити або віддасть коди, які дозволять подивитися не тільки за педофілами, хоча в Росії там у нас це дуже модно, скажімо, таке збочення, але і російські переписки умовно. Там не тільки блогерів якихось там, які висвітлюють, що відбувається на фронті, да? А ще якісь інші, то ми почуємо, що все буде навпаки. Зараз Росії вигідно робити з нього героя, який боровся за свободу слова. Але це вже само по собі смішно звучить. Російські чиновники вступаються за людину, яка гіпотетично бореться за свободу слова, коли в Росії її немає. Ну, така загадочна руська душа. Ну і одночасно Росія перша держава, яка намагалася його заблокувати, ось цей месенджер. Потім були інші. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Це був Олег Лісний, політолог. Як ви вважаєте, чого Дуров такий важливий для Росії? Зараз це топ-тема в російських політичних ток-шоу. Вони реально зацікавлені в тому, щоб його витягнути, спробувати з ним домовитися, зберегти цю людину для Росії? Чи таким чином вони просто намагаються паразитувати і, знаєте, дискредитувати просто французьке правосуддя? Я думаю, що це класична тактика росіян – посіяти хаос. От їм треба, да, десь. Для них зараз з'явилася така можливість, вони нею користуються. У Дурова є російський паспорт, можна кричати про якісь там утиски росіян, там канцелинг культури російської, ну, те, що вони люблять дуже розганяти. Ну, ми розуміємо, що це дурня і нісенітниця, але ж вони реально в це вкладають гроші і ці теми якби розганяють. Бо я бачив, вони це роблять під таким гаслом, наприклад, значить, він там за свободу слова, а от вони його переслідують, а наш спиняє за свободу слова, а ми навпаки його захищаємо. Тому для них в першу чергу це внести якийсь певний дисонанс для того, щоб ну, вони не могли нормально реагувати ну, на якісь там процеси, які є власне в Європі. Це раз. По-друге, звичайно, якби їм вийшло зараз якимось чином витребувати цю людину до себе, ну ви ж розумієте, що далеко не факт, що він би опинився на волі, опинившись в Російській Федерації. Значить, могли би стосовно до нього там сказати, що якісь там домовленості, які в нас були, ми відміняємо і, значить, до них вже жодним чином не повертаємося. І в цьому контексті, я думаю, що це така ключова історія, чому вони так активно в цю тему включилися. Насправді, ну, її б не було, вони б про нього і не згадували. Тут же ще цікавий парадокс. До цієї історії вони про Дурова переважно не сильно позитивно говорили. Багато хто казав, що от він космополіт, кудись там звалив, займається не тими речами, взагалі проти традиційних цінностей, там ще якихось речей. Але тут з'явилася можливість, і вони цією можливістю просто користуються. Це їхня стандартна політика. Вона насправді очікувана, і було зрозуміло, що як тільки це відбулося, вони от через такий механізм будуть намагатися якось все включитися. Але, судячи з усього, в них не сильно вийде. Я от бачив, що його там начебто вже доставили до суду, то йому зараз або висунуть обвинувачення, або спробують ще подовжити на 2 доби ну, затримання, да? Тому що там є така хитра процедура, якщо ти не даєш доступ до телефона, можуть, значить, ще на 2 доби збільшити термін там перебування під вартою, ну а потім все одно ж прийдеться приймати рішення або людину випускати, або висувати якісь обвинувачення. Плюс там адвокати, всі інші моменти, але що цікаво, російських там консула чи когось іншого немає. Тобто Дуров поки жодним чином не передавав якесь своє бажання залучити Російську Федерацію, власне, як країну, паспорт якої він має, до вирішення цього питання. А як ви думаєте, що може вирішити це питання?
Його співпраця з правоохоронними органами. Яким чином? Дивіться, в них є певний перелік питань, з якими вони зверталися до Телеграму, де вони просили надати доступ або до певних чатів, або мати певні можливості якісь там чати перевіряти. Я ще раз нагадую, що через це проходили всі великі компанії, які мають месенджери чи соціальні мережі в Європі. Facebook, Instagram, WhatsApp, хто там ще, ну, X, Twitter, да? Ну, з X там були певні питання. О, там у Viber є канали ще. Там Viber, наприклад, вони проходили через це. Тобто рано чи пізно виникала якась ситуація, коли у якихось злочинців знаходили якісь дані, що вони користувалися цими мережами, і відповідно до цих мереж були звернення. Вони вирішувалися по-різному. Тобто було таке, що коли вони відмовлялися повністю давати доступ, скажімо, там була історія, коли вони не дозволили не захотіли створити програму, щоб зламати власне iPhone, що, до речі, не завадило правоохоронцям домовитися з іншою компанією, яка стороння, яка просто це зробила. Тобто вони отаким чином це вирішили питання. Але, власне, самі розробники виступали там проти цього. Але станом на сьогодні приблизно 70% звернень, які йдуть від правоохоронних органів до всіх цих соціальних мереж чи месенджерів, вони розглядаються і, як правило, задовольняються. Тобто вони дійшли певного компромісу, що є якісь питання, які обов'язково вони готові брати до уваги і йти на зустріч правоохоронцям, звичайно, з суворим дотриманням права на свободу слова, там захист переписки, яка там є і так далі. Але є певні речі, де вони йдуть на співпрацю. Від Телеграма, я так розумію, вимагають хоча б цього мінімуму, якого на сьогоднішній день, по суті, немає. Там є якась внутрішня саморегуляція, але знов-таки ніхто навіть не знає, наскільки вона реальна. Тобто, чи це просто красива картинка, красива заява, що в нас є модератори, які сидять, це роблять, чи вони дійсно там сидять. Оцього навіть ніхто не знає. Ну так, і відповіді ж ніхто не дасть, бо, як ви сказали, звернутися фактично нікуди. Нема до кого. Якщо Дуров скаже, що ми готові там піти у відповідності до таких-то нормативно-правових актів, надати доступ до того-то, да, там, чи вирішити якісь такі питання, то, можливо, ситуація буде врегульовано і ніяких претензій, великих питань до нього не буде. Всі ж повинні бути рівними. Телеграм в цьому плані трошки вирізняється. І я навіть не здивуюся, що конкуренти Телеграму можуть задавати просте питання. А слухайте, ми пішли на цю регуляцію, і ми частково там, можливо, втрачаємо навіть клієнтів, по суті. Ну, не так багато, але тим не менше. А Телеграм жодним чином не регулюється. Ну, це ж не конкурентні умови. Тут ще варто відзначити суть, от що таке месенджер, наприклад, в Україні, Телеграм. Українці здебільшого підписані на всілякі канали, навіть от повітряні сили там є, які сповіщають про ракети, котрі летять до нас, стрічки новин і так далі. Коли відкривати Телеграм в якихось європейських країнах, ну, от, зокрема, я в Ізраїлі ще до повномасштабного вторгнення відкривав Телеграм, коли пишеться туди якесь заборонене законом слово, там відкривається цілий, перепрошую, ринок, де можна придбати все, що завгодно. І це ніяк не регулюється. Що це є платформа, яка відкриває фактично комірка з такою чорнотою. Скринька Пандори. Скринька, де заборонені речі зберігаються. Це проблема, тому що ми знаємо, що і там наркотики, і багато інших речей, вони от часто йдуть через такі от речі. Да? Ви там щось там анонімне десь створюють, і людина може там почитати, ознайомитися, різні чат-боти, закриті там канали і так далі. От правоохоронці кажуть, що якийсь елемент, ну хоча б регулювання, він повинен бути тут присутній. Тим більше, що це не складно, якщо є якась модерація всередині власне компанії. Тобто вона сама повинна бути зацікавлена в тому, щоб в них не було ніякого контенту, який їх підводить, як то кажуть, під монастир. Да, що вони повинні бути прозорі в цьому плані. Всі компроміс тут знайшли. Телеграм поки що станом на сьогодні не знайшов. Я думаю, що це буде досягнуто, ну тільки за умови, що вони якось там з Дуровим домовляться, і він зможе вийти там на волю. Бо якщо, наприклад, йому висунуть реально серйозні звинувачення, і ще вони будуть доведені до логічного завершення, і, наприклад, його там засудять, ну тоді майбутнє Телеграм тут викликає певні питання. Тому що, наскільки мені відомо, і була така інформація, він поки що не вийшов на рівні на такий рівень, щоб от чисто заробляти гроші. Тобто це така історія, що воно підтримується за рахунок інших якихось коштів, які є в середовищі цієї великої компанії, яку там створив Дуров, да? Тому він сам по собі не приносить гроші, і оце може бути певною проблемою.
До речі, популярність месенджера у Франції зараз росте. Додаток вже піднявся на перше місце у певній категорії, яка називається «Соціальні мережі», а Web Store став третім найкращим додатком в цілому ось за цей час. Це такий інформаційний ефект від цієї справи, він дає попит? Чи люди поспішають завантажити? Я думаю, що тут от якраз ефект від того, що є певний хайп. І оскільки, знов-таки, там, знаєте, тут такий зворотній просто процес. Вони, з одного боку, коли там журналісти чи правоохоронці кажуть, чому проблема, і перераховують, вони все одно вказують на те, що це дуже захищений месенджер, що це абсолютно анонімний месенджер, да, який дає можливість вам спілкуватися і гарантовано, значить, бути... Я щодо анонімності і захищеності не був би впевнений. От, я в мережі бачу багато проєктів, які викладають переписки російських військових і навіть російських генералів у Телеграмі. Це їх проблема в якому сенсі? Тому що вони попадаються на гачок. Тобто їх таким чином розводять, да, грубо кажучи. Якщо ви створюєте, наприклад, там закритий чат, там є така функція, да, то ці повідомлення проходять тільки в цьому чаті. З тією людиною, з якою ви цей чат створили. Все. Тобто всі інші, вони шифруються і зберігаються на серверах Телеграма. Угу. Тому звідти можуть бути якісь там, наприклад, зливи. Але в цілому це більш захищений месенджер, ніж, наприклад, інші. Подібна технологія є ще, якщо не помиляюсь, у WhatsApp, але WhatsApp, він іде на співпрацю з правоохоронними органами. І якщо вони висувають до них певні якісь там прохання, це навіть не претензії, прохання, да, там, надати доступ. Тому що все зводиться до того, щоб надати доступ до чогось. Да, то вони цей доступ надають. Тому коли французькі правоохоронці, там, політики це коментують, вони ж все одно, розумієте, згадують, що це через те, що він дуже анонімний, і це як реклама виходить. Багато хто думає, о, так, слухайте, значить, а враховуючи, що в багатьох країнах світу, і демократичних в тому числі, значна частина людей дуже сприятлива до теорії змов, їм ця історія подобається, і вони починають, значить, собі там завантажувати, о, давайте я перевірю, що ж це взагалі за така ситуація, що всі про це говорять, а я про це не знаю. І от такий всплеск, кількість там закачок зростає. І, ну, але це одномоментна акція. Я думаю, що багато хто з них просто не буде поки їм користуватися, а будуть чекати, чим же закінчиться взагалі ця справа. Ну, до нашого незакритого, дуже навіть публічного чату, до нашої розмови, ми долучимо зараз Олександра Шульгу, доктора соціологічних наук, керівника Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаємо вас в ефірі. Вітаю. Отже, пане Олександре, чого російська держава найбільше боїться в оцій ситуації із арештом Дурова, якщо боїться? Що через, можливо, Телеграм зможуть викрити її мережу агентів в Європі? Чи знайти докази воєнних злочинів в Україні в тому числі? Чи порушити спілкування генералітету російського у Телеграмі? Що от в месенджері Телеграм лякає зараз росіян? Ну, я думаю, ви частково відповіли на своє питання. Про генерала Пікінесіка всі бачили розслідування. До речі, я дуже радий, що колеги вирішили це викласти. Я вважаю, що це треба було викладати. Не можна було це лише для невеликого кола спеціалістів тримати. Тому велике їм дяка, тому що генерал Пікінесік, це, мені здається, прекрасно. Що стосується вашого питання, там же ж... Фактично, все дуже було лаконічно висловлено, що затримали нашого начальника зв'язку. Фактично, це не півжартома, а напівсерйозного пишуть воєн-блогери. Тому я думаю, що так, як українські військові використовують сигнал, так ми можемо порівняти, як російські використовують Телеграм. Я впевнений, що там також є таке, знаєте, свята віра, що от, наприклад, як у нас, сигнал це захищений, а Телеграм він під ФСБ. Я думаю, так само там Телеграм наш захищений, а все інше там американці можуть читати, тому в жодному разі не можна ним користуватися. От власне і все. Ну, а що стосується наступних, загалом, які ще причини такого хайпу і такої величезної уваги? Ну, мені здається, також тут дуже багато інтересів, дуже багато людей використовують Телеграм не лише для військових цілей, а й політичних.
де можна зливати компромати один на одного, де є дійсно абсолютна анонімність, жодної немає відповідальності за те, що ти пишеш, жодної абсолютно. Чим найбільш такі, ну, неправдоподобні, але тим не менш такі карколомні версії про події ти пишеш, тим більше до тебе цікавість. Ти можеш під шумок також злити якийсь псевдорозслідування, псевдокомпромат на конкурентів. Ну і також я би не списував такий фактор, як, от дивіться, коли почалася Курська операція, і коли одного з таких доволі відомих воєнкорів поцілили дроном, пам'ятаєте, там була прямо ціла операція спасіння рядового Райана, тільки цього піддубного. І всі, просто вся увага була, ну от його вже везуть, от вже довезли його гвинтокрилом, отже він в інтенсивній терапії, отже він дає перше інтерв'ю. Аби таким от кейсом відволікти увагу, що через труднощі, через там поранення, але все буде добре. Мені здається, так само намагання також, не головна, це звісно не головний фактор, але також через ці страсті по Дурову, також один з факторів відволікання уваги від того, що все більше і більше населених пунктів потроху втрачається на Курщині. Ви, Олександра, навели, мабуть, найважливішу цитату про значення телеграми для російського війська, про те, що із затриманням Дурова це нібито затриманий керівник військового зв'язку усього російського війська. А як ви пояснюєте, чому телеграм став настільки важливим для російського війська? Як так вийшло? Ну, це ж очевидно. Так само, як так вийшло, що їм другій армії в світі потрібні волонтери. Ну, ми та зрозуміли, ну що нам, що ми там? Failed state, кілька нацистів, які проти визволителів воюємо. А як в російській армії так вийшло? Як так вийшло, що фактично зв'язок, до речі, є одним з найбільших проблемних в Росії, в системних проблем російської армії загалом? Про це говорю не я, про це волають російські ці Z-патріоти, воєнблогери, про це Гіркін постійно майже в кожному своєму ефірі казав, про те, що проблема зі зв'язком. Відповідно, ну так само, як і багато інших проблем, вони перекладаються на ті рішення, які є в цивільному секторі. Тому тут якраз жодних немає, ну жодного немає протиріччя. Це навпаки, все дуже логічно. Так, зрозуміло. Дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Це був Олександр Шульга, доктор соціологічних наук і керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Знаєте, і російським чиновникам теж наказали терміново все повидаляти із телеграму. А що, французькі слідчі, вони можуть вийти на якісь докази важливі через робочі переписки російських можновладців і чиновників? Ну, це можливо. Це будуть приймати як доказ? Ну, все залежить вже від того, яка буде кваліфікація. І розумієте, тут же ж навіть не важлива певна процесуальність цих дій, важливий буде сам факт, що там може бути, що там може бути в цій переписці. Да? І ми ж прекрасно розуміємо, що іноді можна щось опублікувати, не мати навіть ніяких потім офіційних підтверджень, але це ж буде мати ефект розірвавшоїся там бомби і відповідно там приверне увагу до якоїсь проблеми. Те, що росіяни активно це використовували, це ключова взагалі ключовий месенджер для переписки, в тому числі військових, там воєнкорів і так далі. Ну це відомий всім факт. Да? Тому те, що вони бояться, до речі, свідчить про те, що, мабуть, дуже багато вони там такого понаписували, щоб вони не дуже воліли, щоб воно було якось презентовано і представлено. І тепер оця паніка, там, видаляти, знищувати і так далі, ну, хай буде, вона ж зайва в цьому плані точно не є. Тим більше, що знайти зараз альтернативи, ну, по суті, їм не можна, да? Тому що вони так, ну, на це підсіли, і вони думали, що це буде вічна така історія, яку вони зможуть використовувати. Mm-hmm. От виявляється, що не все так просто. І багато хто там, по суті, закладав вже, мабуть, якісь докази військових злочинів, різноманітних зловживань. От я нещодавно бачив переписку там одного високопоставленого російського військового, який займає там якусь посаду. Він там криє керівництво російське там і так далі. То вони ж почнуть, вибачте, жерти один одного навіть на цьому фоні. Тому прекрасно. Історія, хай вона і продовжується вперед. Да. Ми візьмемо попкорн і будемо за цим спостерігати.
Ну так, попкорн і спостерігати, і найважливіше, як усе вирішити. Ви правильно зазначили, що щойно буде запроваджена модерація, щойно зникне там заборонені речовини, зброя, тероризм і так питань далі. Не буде, питання буде зняте. Ну, постежимо, що ж відбувається тоді у французьких судах. Він розкриє, як то кажуть, усі карти, побачимо і звинувачення, ну і докази, звичайно. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Це був Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук. Далі поговоримо про приємні несподіванки і сюрпризи. Особливо ці сюрпризи стають приємними, коли їх наші захисники відправляють. Такі сюрпризи, як ракета-дрон-паляниця нашим ворогам. Що це за нова розробка така? Далі розкажемо. Україна успішно застосувала ракету-дрон власного виробництва під назвою «Паляниця». Новою зброєю вразили військовий об'єкт противника на окупованій території України. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камиш. Характеристики дрона не оприлюднюють, але відомо, що у межах його дії розташовано понад два десятки ворожих аеродромів. Паляниця оснащена турбореактивним двигуном. Президент анонсував потужні рішення, зокрема щодо розробки далекобійних ракет, поки партнери зволікають із рішенням щодо застосування їхньої зброї. Про це Володимир Зеленський сказав під час спільної прес-конференції з Анджеєм Дудою та Інгрідою Шимоніте. Він каже, Україна сьогодні використовує усі можливості свого оборонно-промислового комплексу. Фахівці працюють 24/7, тому закликав і союзників до більшої рішучості. Наші нові збройні рішення, зокрема і ракета «Паляниця», це наш реальний спосіб діяти, поки деякі з наших партнерів, на жаль, гальмують із рішеннями. Рішення наші і рішення партнерів мають працювати разом і тільки так, щоб ми разом досягли нашої спільної перемоги. Долучаємо до нашого ефіру Анатолія Храпчинського, експерта з авіації. Вітаємо вас в нашому ефірі. Пане Анатолію, зрозуміло, що багато деталей і багато подробиць про цей дрон, вони є засекречені, але якісь основні моменти для нас розкрили. Поясніть, будь ласка, в чому головна новація і в чому головний прорив, і що у цій паляниці від дрона, а що від ракети? Давайте почнемо з труднощів перекладу. І насправді, якщо ми кажемо про цей дрон, то це насправді безпілотна авіаційна система, і які розробляли раніше українці, і які активно використовували по території Російської Федерації. Щоправда, зараз ми можемо казати, що ми дійшли до того, що ми можемо робити дрони на реактивній тязі. Зрозуміло, що в зовнішньому вигляд він виглядає як ракета, але основні характеристики – це безпілотна система, яка дозволяє керувати їм на протязі всього польоту і, наприклад, змінювати які точки влучання. Тому, в принципі, я б зазначив, що це система, яка дещо модернізована і за основу взяти ті бойовий досвід, які вже використовувалися. І як варіант, дуже скоро побачимо ще більше російських аеродромів, які будуть уражені за рахунок таких засобів ударних, які на реактивній тязі можуть в короткий термін пролітати велику частину території. Тобто ми кажемо про швидкості від 400 до 800 км на годину. І знов-таки треба не забувати, що за рахунок цього ми зможемо збільшувати корисне навантаження, змінювати тип корисного навантаження. Тобто можна було уламково-фугасне робити, там інші засоби, які би дозволили, наприклад, вибивати вже і безпосередньо літаки на аеродромах за рахунок, навіть якщо вони не споряджені озброєнням. Український проєкт «United-24» показав буквально 20 секунд. Невідомо, чи це ця ракета, чи це були дрон-ракета, чи це були схеми. Зрозуміло, що це винахід потужний. З чим би ви могли його порівняти? Чи є якісь аналоги закордонні, щоб ми могли збагнути і порівняти? Або з тим же російсько-іранським шахедом? Що є потужніше? На що схожа ця українська дрон-ракета? Давайте почнемо з того, що Україна відкрила зовсім інший шлях розвитку безпілотних систем, на які, наприклад, країна НАТО, наприклад, не розраховувала. Вони не оцінювали його як перспективний. Як бачимо, наслідок розвитку цього напрямку дозволив нам нищити велику кількість військових об'єктів на території Російської Федерації і показувати такі гарні результати, коли Росія починає передиховувати свої літаки на більш дальні аеродроми або розуміє, що вони не захищені стосовно засобів, систем НПЗ, складів і іншого.
Тобто ми кажемо про те, що тут не треба порівнювати з якимись іншими західними зразками. Тут слід зауважити, що Україна відкрила нову нішу, яка дозволила розвивати, модернізувати і створювати такі системи, навіть протидії, проти котрих зараз можна знайти лише в Україні, тому що ми створюємо засоби, і ми розуміємо, що дзеркально можуть використовувати ці засоби і наші вороги. Тому, в принципі, я би зазначив, що тут слід звернути увагу на те, що це українська розробка. Вона закриває низку потреб, яка стоїть зараз перед Україною. І це потреба нанесення глибоко на територію Російської Федерації ударів. З урахуванням того, що це зменшує можливість підтримки лінії бойового зіткнення з боку ворога. І мене дуже тішить в останній час, що у нас показують такі от вироби, як виробника, безпосередньо мене як виробника, тішить, що показують такі вироби з різними монітними введеннями в оману основних людей, для того, щоб не можна було зібрати більш чітких тактико-технічних характеристик. Тому що це дуже важливо. Це важливий аспект війни. Я розумію, що всі хочуть отримувати інформацію, як воно працює, як воно літає. Але треба зрозуміти, що, наприклад, після того, коли оприлюднили відео ударів по гелікоптерах за рахунок дронів, ворог почав обладнувати їх засобами протидії радіоелектронної боротьби. Хоча до цього російські пілоти на цих гелікоптерах думали, що це по них б'ються за рахунок з ПЗРК. Тут ми кажемо про те, що ми можемо втратити певні можливі інструменти протидії проти ворожої техніки. Паляницю розробили за півтора роки, як нам повідомили. Наскільки це швидко в умовах війни? І насправді, чи дійсно це швидко, щоб розробити, щоб випробувати, виготовити, ну і вже виходить успішно застосувати? Я думаю, що тут слід зауважити, що у нас взагалі за 2,5 роки з'явилась велика кількість приватних компаній, які вирішують і наповнюють наші сили оборони доволі потужними засобами озброєння різноманітного типу. І Україна зробила потужний крок в розвитку в цьому напрямку. І півтора роки для розвитку, для розробки такої системи, насправді, це дуже короткий, стислий термін. І як бачимо, що сама система активно працює, застосовується, використовується, і ворог не може протидіяти ані засобам протиповітряної оборони, ані засобам протиповітряної оборони. Тобто це показує ефективність і спроможність українських інженерів, інженерів пропонувати такі рішення в такий короткий термін. І я би сказав, що наразі є велика кількість компаній, які займаються мілітарі-теч-технологіями. І це надихає, тому що ми розуміємо, що з такими потужностями ми зможемо запропонувати свої рішення, поки чекаємо, активно чекаємо, поки наші західні партнери все ж таки дозволять нам бити своєю зброєю по території Російської Федерації. Але безумовно, щодо дипломатичної роботи, щодо отримання дозволів на використання західної зброї, розширення географії застосування, треба вести, тому що це є важливим аргументом. Міністр Федоров та і президент Зеленський окреслювали вартість одного виробу. Йшлося про те, що зараз це близько $1 мільйона. Це багато чи мало, і яка ідеальна вартість? Або, скажімо, не ідеальна, яка найбільш доречна була би для України вартість ось такого виробу? Я би сказав, що тут питання ціни для такого виробу – це мало, насправді. Наприклад, деякі західні компоненти, західні прототипи, не прототипи, але засоби ураження коштують набагато дорожче, навіть той самий Атакамс. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що головною ідеєю зараз створення високотехнологічної, високоточної зброї. Зрозуміло, що є бажання щодо малої вартості для того, щоб в реаліях української економіки, в реаліях української російської війни можна було масштабувати це виробництво. Але безумовно, слід зрозуміти, що набагато краще буде використовувати ці паляниці з вартістю там $1 мільйон, ніж західні зразки, які нам продають набагато дорожче. А ще дуже приємно буде стежити за тим, як відбуваються успішні застосування паляниці, і коли ворог несе втрати в своїй техніці, в своїх ресурсах від тієї зброї, назву якої він, можливо, навіть і не може правильно вимовити. Дуже вам дякуємо, пане Анатолію, що долучилися до нашого ефіру, поспілкувалися з нами про нову ракету-дрон «Паляниця». Це був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації.
Далі ми теж поговоримо про ракети, однак уже російські ракети, про один із наймасованіших ударів, або навіть наймасованіших ударів із повномасштабного вторгнення, який завдала Росія 26 серпня. Вона вперше атакувала розподільні підстанції України ракетами із касетними боєприпасами цього ж 26 серпня. Про це повідомив український прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, було втрачено небагато обладнання завдяки кільком рівням захисту. Під час наймасштабнішої атаки росіяни обстріляли 15 регіонів України, пошкодили об'єкти критичної інфраструктури на Житомирщині, Вінниччині, Київщині, Львівщині, в Рівному та Луцьку. В енергосистемі зберігається дефіцит потужності, а на енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти. Детальніше поговоримо про це із Олексієм Рябчиним, експертом з енергетики та клімату, заступником міністра енергетики та захисту довкілля у 2019 та 2020 роках. Вітаємо вас. Вітання, слава Україні. Героям слава. Пане Рябчин, Україна відбила один із наймасованіших ударів. Ворог цілив дуже багато по енергетичній інфраструктурі. Які найбільш вразливі місця в українській енергетиці, у системі захисту показала ця остання масована атака Росії? Ну, найбільш важливі місця – це, звісно, обладнання. На превеликий жаль, обладнання, знаєте, для того, щоб його виготовити, доставити, змонтувати і запустити, відбувається певний час, да? Ти не можеш народити дитину. Якби за 3 місяці, да, є природній процес, так само і з обладнанням, це найбільш складна частина. Ну, що показало, це знов продемонструвало мужність наших енергетиків, влучність наших повітряних протиоборони, повітряної оборони, ну, вдалість певних інженерних рішень, бо, ну, наскільки я знаю, наскільки можна видавати в ефір, десь працював захист, ну, просто там на всі 100, а десь, на жаль, навпаки. От там в захисті там жодної, як то кажуть, пошкодження, але настільки там точно спрацювало, на жаль, ворожі ракети, потрапивши там прямо там в певні об'єкти. Тому, ну, різні бувають ситуації, я думаю, що сьогодні треба говорити чесно, без занадто. Ситуація складна. Вона неприємна, ми бачимо це по тих виключеннях, які повернулися. Думаю, що енергетикам треба час для того, щоб це відновити, обладнання. І це, ну, головне для нас, для того, щоб Україна функціонувала в тому режимі, який вона має функціонувати. Ось прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив про те, що вперше атакувала розподільні підстанції. А навіщо атакувала розподільні підстанції? Щоб що зробити? Розділити українські регіони, порушити єдність енергосистеми? От що означає ця заява? Вперше атакувала розподільні підстанції. Давайте там енергетичну частину я прокоментую. Дійсно, є певні там складнощі з існуванням нашої країни в енергетичній, як один там цільний енергоострів, називаємося, ну, тобто як один цільний енергооб'єкт. Дійсно, там, можливо, там наша енергетика була пошкоджена, і там певні проблеми з ізоляцією певних регіонів або певних частин України, і для того, щоб це поєднати, для того, щоб умовно передавати електроенергію там з енергооб'єктів, з генеруючих об'єктів там на заході країни, на схід країни, треба оці там підстанції, там ті перемички, які передають електрони з одного боку на інший. З цьому були певні проблеми, їх вирішать. Я впевнений, і це вже було, ми знаємо, як цим поратися. А ось для чого вони робили? Тут же треба підключати там певні там військового стратега, яким я не являюсь. Ну, чогось так здається, знаєте, з банальної ерудиції їм хотілося показати, от як вони відповіли за Курск, чи там показати всю мощь. Ну, де-факто, що відбувається, вони міняють свої там, не знаю, там якісь там нафтодолари, да, чи той ВВП, який зробили росіяни, з там виплачуючи податки або торгуючи там по світу певними, не знаю, там товарами. Вони обміняли на ті обладнання, які виготовляються в Україні, в Туреччині, в Сполучених Штатах, в Європі. Тобто це гроші у вигляді ракет у обмін на гроші у вигляді обладнання. Отак от їм захотілося зробити. Ну, я впевнений, що від цього енергетика наша постраждала, але нове обладнання, яке ми завдяки нашим донорам, завдяки нашим партнерам будемо отримувати, воно буде ще більш якісне, ще більш енергоефективне, ще більш сучасне. У підсумку, після нашої перемоги наша енергосистема стане набагато сильнішою, потужнішою, децентралізованою, і ми від цього тільки виграємо. Ну так, поруйноване обладнання – це
шкода для української енергосистеми, для української енергетики, однак є ще загиблі українці. Як би пояснюєте, навіщо застосовувати ракети із касетними боєприпасами, щоб побільше загинуло співробітників ось цих енергокомпаній? Не є, знов таки, військовим експертом, але здається, да, оце лютість, з якою вони атакують, і ми пам'ятаємо там атаку на Київ, Добробут і інші підприємства, де загинули люди. Ми бачили ці варварські атаки на готелі в Кривому Розі, в Краматорську. Тобто це варварська натура Русні, яка проявляється через підвищену жорстокість і порушення всіх міжнародних конвенцій щодо ведення війни. На превелик жаль, вони, ці їх червоні лінії, які передані і вже неодноразово нашою українською армією, вони єдине, що можуть воювати або з енергооб'єктами, або з простими українцями, з цивільними, цими касетними снарядами. Нам потрібно зараз відновлювати швидкими темпами все те, що поруйновано, пошкоджено, але так само паралельно нам потрібно і створювати нові об'єкти, об'єкти розподіленої генерації. Якими темпами ми зараз рухаємося по цьому треку і що це мають бути за нові об'єкти, які мають додати нам генерації, які вони у нас зараз в пріоритеті, розкажіть, будь ласка. Ми йдемо по треку, який називається децентралізація енергетики. У нас енергетика централізована, яка залишилась в спадок Радянського Союзу, до якого додалось за останні 10 років об'єктів зеленої генерації. Сонце, вітряки, десь там біоенергетика, десь гідроенергетика, ну це така зелена. І де-факто плюс такої централізованої генерації – це там, з центру, з Києва, диспетчера її керують, і вона… Умовно, там можна було за рахунок атомної енергії дотувати якісь інші об'єкти електроенергії, зробити її дешевше. Но мінус, вона не захищена. Якщо десь пошкодження чи прильот, то вилітає там вся країна. Ми переходимо на ту систему енергетики, яка є там в Європейському Союзі, туди, куди ми вступаємо. Це централізована генерація, і плюс її більш гнучка. Вона більш цифровізована, діджиталізована, більш зручна для користування енергетикою, і це і бізнес-орієнтована. В мінусах, можливо, це буде більш дорожче, тому що треба її відновити. Ми зараз відновлюємося за рахунок донорської допомоги, за рахунок того, що нам постачають наші партнери. І якщо це бізнес-проекти, то вони мають певним чином капіталізовуватися через тарифи, через інвестиційну складову. І нам треба, я думаю, що показала війна, якраз люди багато закуповують генератори, що набагато дорожче. Тобто питання не в ціні, не в вартості електроенергії, а більш цінна, просто її наявність. І тому от в цьому процесі переходу будуть інвестиції, будуть заробітки, і створення нових робочих місць, яку треба обслуговувати. Я думаю, що кожен регіон буде боротися за озеленення і за цифровізацію своєї енергетики. Взагалі ми маємо прийти до того, що українці живуть в будинках, які є енергетично незалежними, такі електроенергія генерується відновлювальні джерела енергії, і вони енергоефективні, майже не споживають енергію, не витрачають її, заряджається енергія, наприклад, там в день, вона витрачається на забезпечення дому, на електромобіль. І до того ми точно прийдемо, бо ціль Європейського Союзу – це кліматично нейтральний континент. До 2050 року Євросоюз має відмовитися від споживання вугілля, нафти та газу. До 2040 року ціль Євросоюзу – це мінус 90 по викидах, тобто мінус 90 від спалювання вугілля, газу та нафти. Тобто якраз Росія, яка є газовою такою монополістом і нафтовим, вона від цього програє, бо їх всі розрахунки поставлені на те, що це будуть закуповуватися. Вже ніхто не буде закуповуватися, Україна точно буде більш якісна і більш інноваційна. І ми точно від цього виграємо, і ми, і наші діти, і наші онуки. Після масованих ударів 26 серпня їхні наслідки відчули усі ми, кожна українська родина. Зокрема, в Києві електрику вимикають на 7 годин, потім на 2 вмикають, потім знову вимикають. Ми розуміємо, що це все відбулося через російські удари і руйнування. Чи можете ви описати, Олексію, або чи є така можливість і можна розкривати такі дані, чим удари 26 серпня відрізнялися від попередніх російських атак, крім
крім кількості випущених ось цих повітряних цілей. Зокрема, наприклад, 23 березня, коли вони поцілили в Харківську ТЕС-5, чи почали обстріли Дніпро-ГЕСа? Ну, якщо аналізувати, як вони це роблять, то дійсно там попередніми ударами вони певним чином нанесли там дуже значні пошкодження нашої теплової генерації. Тобто це генерація, яка є маневровою, а яка, умовно, вранці українці встають, п'ють каву, чай, включають там чайники чи там світло, і в той час певний пік споживання. І оцей пік споживання покривався там або вугільними / газовою генерацією, яку включив, закинув туди там вугілля чи газу дав, і вона там розкачегарилась, і там 2-3 години генерувала електроенергію. І те ж саме вночі, ввечері, коли всі приходять з дому, коли включається світло, от є такі піки споживання. Все решта бази у нас – це атомна генерація. Якось оцей можливість цього маневру якраз ввечері і вранці, ну, для України він певним чином лімітований. Вони продовжили це робити з гідрогенерації, яка вночі забезпечила таку певну маневреність нам, ну і в день в тому числі, тобто цими ударами і по Дніпро-ГЕСу, і по об'єктам в Вишгороді. А який там стан, ну точно, там дивіться інтерв'ю, недавно було у вас якраз на марафоні пана Сироти, який директор «Укргідроенерго», який вповноважений про це говорити, ну, ситуація, звісно, складна. Плюс вони додають свої, ну, стандартні паттерни по руйнації підстанцій для того, щоб ми не могли передавати цю генерацію по країні. А чим зараз нам можуть найбільше допомогти наші партнери, з якими ми постійно ведемо діалог, щодо того, щоб посилити енергетичну безпеку нашої країни? Це, в першу чергу, обладнання, чи, зважаючи на ось цей масований удар, все ж таки засоби ППО? Я за ППО, точно, тому що краще не відновлювати, а не давати руйнувати. Краще не зруйнувати. Да, 100%, і про це якраз ідуть розмови, і в тому числі іноземних компаній, які кажуть, ну ми можемо виготовляти обладнання, для нас це там певне там робоче місце, певні замовлення, але якби в них є також там своя там певна гордість, вони говорять, ми вкидуємо якісь такі гроші, а воно не захищено, то там урядам іноземних країн, які якраз вже і їх бізнес підключився, кажуть, та поставте в українців ще більше ППО для того, щоб ми захищали об'єкти генерації. Но не можна поставити, на жаль, там Петріот чи Насамс чи інші там об'єкти ППО на кожен об'єкт генерації чи розподілу України. В Україні це зрозуміло. В нас є критично стратегічно важливі об'єкти, які вирішують спільно там на всіх штабах, які є, що ми перекриваємо, чим на превелик жаль. Ми не можемо прикрити, і в нас є ж не тільки електрогенерація, в нас є і газодобича, і сховища, які також страждають від ударів Російської Федерації. Тобто в нас є достатньо розвинута промисловість, яка також потребує певного захисту. То я, напевно, буду за ППО, і, напевно, це через те, що я знаю, що як багато робиться для закупівлі енергообладнання, для вирішення пріоритизації. Це дуже величезна менеджерська робота і Міністерства енергетики, і народних депутатів, і відповідних топ-менеджменту компаній українських, національного, регіонального рівня, Єврокомісії, USAID, американських, G7. Тобто я знаю, наскільки багато робиться і якби скільки в процесі вже, то я за ППО. Під час масованих російських обстрілів енергооб'єктів в 23-му році, і зокрема, коли вони почалися от саме масовано, в 22-му році, йшлося з вуст українських енергетиків і українських фахівців з енергетики про те, що важко знайти за кордоном обладнання, бо взагалі світ не розраховував, що його знадобиться стільки і одній країні. Як зараз справи із цим? Що більше нам потрібно? Грошей на це обладнання? Чи саме віднайти обладнання, маючи гроші за кордоном? І це, і це, і правильно скоординувати, і виділити пріоритети, бо, як ви там, ми вже в ефірі поговорили, в Харкові було зруйновано певна ТЕЦ. І під Києвом вона зруйнована, і десь на заході країни зруйнована. Як, якщо щось знайшлося, як пріоритизувати, куди це давати, як? І це складні менеджерські питання, які мають бути вирішені. Не можу видавати ефір, але інколи бувають такі інноваційні рішення, коли
там в якихось країнах об'єкти генерації закривалися, і вони стоять законсервовані, бо от вони вирішили, що вони вже не використовують там вугільне обладнання чи генерацію. І тут якби ми це намагаємося собі отримати. Тобто є багато дуже цікавих інноваційних методів, де ми достаємо щось. Правильні компанії, вони намагаються запланувати щось заздалегідь. Вони намагаються завантажити свої виробничі майданчики, тому що, як ви сказали, не лежить на складах там високовольтний трансформатор. Вони це виготовляють, і це якийсь вже постійний сталий процес, тобто розуміння, що щось може бути зруйновано. Тому якби ці ланцюжки вже там налагоджені, але дійсно там це, умовно кажучи, там радянського типу обладнання. Його вже важко знайти по всьому світу. Плюс наш ворог, якби там, де він має певний вплив, він заважає цьому, він робить політичні певні речі для того, щоб це обладнання залишилось в тих країнах, в яких воно знаходиться. Тобто це робота наших дипломатів, повірте, дуже-дуже-дуже складна. Всі розуміють відповідальність перед країною, перед людьми, перед сектором, тому... наші енергетики кожного дня разом з дипломатами, разом з міжнародниками, з нашими партнерами вирішують ці дуже складні ситуації. Я, до речі, цікавилася, от ви також зазначили і нагадали мені про це, що ось ці газопоршневі і газотурбінні станції обладнання, яке потрібно для того, щоб їх встановити, на нього велика черга існує зараз за кордоном, наскільки я розумію. І Україна мусить дочекатися його, це проблема. Чи можна якимось чином пролобіювати, щоб, знаючи нашу ситуацію, наші проблеми і взагалі таку крихку енергетичну історію, яка у нас зараз в Україні відбувається, нам з цим обладнанням допомогли, тобто поступилися нам чергою. Працюють такі механізми? Працюють. Все добре. Якби наші міжнародні партнери багато чого завезли. Може бути інша проблема. Нас не вистачає монтажних бригад, яка може це обладнання, типу, його можуть завезти. Але встановити, підключити, зробити пуску наладку треба чекати просто тому, що там є, ну, певні, да, є певні проблеми, перепрошую, з камерою, да. Є певні проблеми, як це, яким чином це владнати. Тут, от ви знаєте, оце все обладнання газопоршнева, газотурбіни, вони дуже добрі. Я думаю, що вони попрацюють і будуть нас рятувати. Ну, в принципі, от те, що нам достається за рахунок коштів міжнародної допомоги, після того, як ситуація нормалізується, щось з цього буде просто працювати як резервна генерація. Тобто воно буде стояти і чекати свого чину. Взагалі має працювати бізнес, тому що бізнес може запропонувати набагато там більш цікавіше рішення, ніж держава зараз намагається врятувати ситуацію. Тому що бізнес має прийти до місцевої влади, подивитися, які є місцеві ресурси. Можливо, там можна спалювати сміття, і треба зробити такий проект, який не треба газопоршневу станцію, треба там відразу будувати там більш інноваційні технології. А можливо, десь ще є якась там терса, якісь місцеві ресурси. Тобто, коли бізнес ще більше підключиться, він може запропонувати там більш інноваційне рішення. Я знаю, що ми закуповуємо різні, як нові, так і там ті, які відпрацювали певні ресурси, ми знаємо, що їх можна долучити, там вони пропрацюють там 5-6 років і все. Тобто працює там дуже багато людей, цікавиться там, де є потреба, там бізнес точно також може знайти певне рішення. Дуже вам дякуємо за ваші коментарі, пане Олексію. Дякую, що долучилися. Пояснили Олексій Рябчин, експерт з енергетики та клімату, заступник міністра енергетики та захисту довкілля 19-20 років, був у нашому ефірі. Поговоримо про військовий аспект цієї атаки. Росія завдала наймасованішого удару по території України 26 серпня. Оборонці збили 102 зі 127 ворожих ракет та 99 зі 109 ударних безпілотників. Про це повідомили у повітряних силах. Протиповітряна оборона знищила одну із трьох аеробалістичних ракет «Кинжал», одну із шести балістичних ракет «Іскандер-М», одну із трьох крилатих ракет «Х-22», 99 зі 115 крилатих ракет «Х-101», «Калібр» та керованих авіаційних ракет «Х-59-69». Крім того, українські воїни приземлили 99 зі 109 шахедів. Кілька безпілотників були локаційно втрачені на території України. Ще два перетнули кордон із Білоруссю.
Долучаємо до нашого ефіру Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Поговоримо з вами про те, якою була ця атака 26 серпня. Вона була однією з наймасовіших, вона була дуже тривалою, повітряна тривога була дуже довгою. І в цей день, як ми знаємо, Україна вперше застосувала винищувачі F-16 для того, щоб збивати російські ракети. Пане Олександре, які результати показала українська ППО і під час цієї масованої атаки? І як себе зарекомендували західні винищувачі? ППО показало дуже високий результат, виходячи із кількості фактично засобів повітряного нападу, які були застосовані і шахеди, і фактично ракети різних типів. Розумієте, в чому була складність? Складність була в тому, що все це летіло одночасно. Уявіть собі радари в цей момент, зенітно-ракетних комплексів, всі засоби виявлення цих цілей, наскільки це все було перенапружено і наскільки потрібно було, по-перше, диверсифікувати цілі, розрізнити цілі, оцінити рівні загроз для того, щоб відпрацьовувати по шахедам одним видом озброєння, відпрацьовувати по крилатих ракетах іншими, по, зрозуміло, балістиці в зоні досяжності іншими засобами. І, в принципі, це вдається, що означає, що Україна крок за кроком розбудовує і зміцнює те, що можна назвати багатоешелонованою системою ППО, де є різні ешелони і де є різні засоби для того, щоб збивати цілі повітряного нападу в залежності від їх, скажімо, специфік, характеристик тощо. Відповідно, якщо ми подивимося, то Україна застосувала широкий спектр в ході відбиття цієї атаки, та й не тільки цієї, різних засобів. По-перше, по безпілотниках, по шахедах, оскільки їхня особливість в тому, що вони почали змінювати висоти, Росія працює над тим, щоб дещо вдосконалювати, змінювати, робити висновки з попередніх атак. Отже, вони то змінюють висоти, то перефарбовують їх в інший колір, в чорний, наприклад. Відповідно, якщо цей дрон летить на вищій висоті, він недосяжний для мобільної групи крупнокаліберного кулемету, тому знайшли вихід і залучили армійську авіацію. Тобто в небі працюють гелікоптери військові, які показали високу ефективність своїх дій і збивають так само дрон. Працювали різні зенітно-ракетні комплекси по ракетах. І таким чином працювала ще й авіація. Авіація вся, практично, яку можна було застосувати, яка оснащена відповідними ракетами повітря-повітря, здатна виявляти цілі і збивати. Працювали як по дронах, працювали так і по ракетах. Ну і ми бачимо результат доволі таки значний. Якщо ми порівняємо, наприклад, із масштабами повітряних атак, я вам скажу, далеко не кожна система ППО країни НАТО може впоратися з відбиттям такої потужної атаки. Вона дуже потужна, тому що ракети заходять з різних напрямків, вони постійно роблять маневри, ракети оснащені тепловими пастками, деякі типи ракет стали летіти нижче, ніж раніше. Плюс дрони одночасно. Це все в повітряному просторі України одномоментно. Ну і доводиться по цьому працювати, тому як на таку атаку показники високі. Але, на жаль, ми розуміємо, що попри високі показники, вони могли би бути вищими, якби ми мали більше систем для того, щоб збивати ракети, більше авіації і більше ракет до тієї ж самої авіації, до тих же F-16, тоді і результати були б вищими. А як би ви, пане Олександр, описали тактику, яку застосовували росіяни цього разу? Ми от побачили, що перша хвиля, коли полетіли шахеди, тривала недовго, до години, а наступна тривала надто довго, що давно такого не бачили, аби під 8 годин летіли ракети. Що це значить? Що вони перебудували свій підхід до того, як тероризувати Україну? Самі ракети, вони летять не дуже довго. Тобто самі ракети, коли вони залітають в повітряний простір, в принципі, вони стають помітними. Особливість в чому? В чому змінюється тактика? В тому, що ракети починають змінювати траєкторію доволі таки часто. Ми стикаємося з тим, що траєкторії змінюються. І ще однією особливістю є те, що в один момент і по одній цілі ворог може застосовувати кілька ракет з дронами. Тобто вони на одну ціль скеровують більше, фактично, ракети дронів, ніж раніше. І намагаються таким чином масовістю уразити певні об'єкти.
Нафтовласне кажучи, це теж особливість, яка є, що стосується загалом. Ще особливостей – це те, що вони намагаються постійно дезорганізовувати і виснажувати ППО України. І якщо ми подивимося про тривалість, відповідаючи вам, можу сказати, що вона пов'язана ще так само із тим, що більше навіть, що змінюються шахеди, не змінюються підходи до їх застосування, змінюються їхні висоти, не усім їх можна збивати. І, ну, скажімо так, є певні технічні нюанси, чому вони ще залишаються в повітрі, можуть намотувати кола. Але попри це, попри те, що вони залишаються в повітрі, ми бачимо, це не збільшує ефективність їх влучань. Ось так можна сказати. Вони є такі, які влучають, але ефективність все одно не зростає. А тому, я думаю, що елементом якраз затягування, скажімо, повітряних тривог, намагання виявити розташування наших радарів, наших систем ППО, є й той факт, що шахеди стали літати довше. І тут зрозуміло, що є певне вдосконалення саме тих дронів, які Росія зараз використовує, Шахед-136. А якщо Іран передасть їм дрони Шахед-101, то це буде ще одна особливість, тому що вони безшумні, вони літають на електродвигунах. Такі вже Хезбула застосовувала, в Росії поки що немає, але ми розуміємо ризики ймовірності того, що може з'явитися, вони є. Пане Олександре, цей обстріл 26 серпня, він Росії коштував дуже дорого. За даними ЗМІ, це було близько там 1,3 мільярда доларів. Чи може країна-агресорка дозволити собі робити такі атаки регулярно? І чи встигатимуть вони швидко купувати, виготовляти ракети та шахеди? Тут раніше питання, можливо, не в ціні. Поки що у них, на жаль, гроші є. Тому що я можу сказати, що навіть доходи Росії, яка вона все ще отримує від продажу тієї ж нафти, вони цілком покривають ось цей 1,3 мільярда. На жаль, для нас, тобто Росія ще має можливості, попри санкції, знаходити лазівки для того, щоб фінансувати свою воєнну машину. Але при цьому треба розуміти, що компоненти, оснащення і елементи, і деталі до ракет і засобів для Росії вони набагато дорожчі. Умовно кажучи, якщо за $1 можна купити будичі, ну, наприклад, для Франції чи Німеччини, чи для України, неважливо, то для Росії він може коштувати $7, 8, 10, розумієте? Тобто виробники, які постачають, вони страхують ризики через загрозу санкцій, через посередників, які їм доводиться проходити. І, відповідно, це стає дорожче. І вони платять вищу ціну. Але поки що, на превеликий жаль, всі лазівки для того, щоб Росія перестала отримувати технології, комплектуючі і засоби, необхідні для виробництва тих же ракет, вони ще не закриті. Однак, треба сказати, що спроможності Росії в виробництві ракет істотно не зросли. Станом на зараз така кількість дорівнює десь 90-100 ракет, за кращими показниками різних типів, і крилатих, і морського базування, і кінжалів аеробалістичних, і балістичних іскандерів тощо. От ми можемо приблизно відштовхуватися, розуміючи, що під час атак, які відбуваються, можна бачити, наприклад, ракети, які вироблені минулого місяця, позаминулого місяця, 2 місяці тому. Є розуміння прекрасне, що те, що Росія виробляє, вони використовують протягом, намагаються використати протягом місяця-двох. І це все летить по території України. Ми бачимо, якщо порівняти минулу потужну атаку, яка була 22 березня цього року, коли вона, коли удари наносилися по Дніпро ГЕС і по каскаду ГЕС по Дніпру, так само ворог намагався вразити, що тоді було застосовано так само понад 100 ракет. Вони тоді застосували велику кількість, застосували і старих Х-22, і Х-29, які на складах, величезну кількість ракет так само, але за межі 140-150 ракет максимум з усіма потугами, які б Росія не робила, скільки б паузу не брала, вони вийти не можуть. Це вже очевидно. Якби могли, повірте, вони б це продемонстрували. Якщо вони це не демонструють, значить не можуть.
Як ви пояснюєте, в чому сенс? От ми на початку нашої програми говорили про те, що Росія застосувала, прем'єр-міністр зазначав, ракети із касетною бойовою частиною. От в чому сенс застосування таких ракет проти об'єктів української енергетики? Ну, зрозуміло, що це ракети, які накривають площі, а не б'ють по одному об'єкту. Навіщо? Дуже просто, тому що, як правило, площа об'єкта, вона не маленька. Відповідно, через те, що розлітаються і вилітають саме касети, і бойова частина розлітається, вона вибухає. Фактично, на місцях вибуху і уражень утворів може виникнути пожежа. Плюс, як ворог розраховує, що накриваючи фактично. Ну, щоб було зрозуміло, якщо касетна бойова частина, вона є різних типів. Є касета, яка розривається від удару об якийсь об'єкт, а є касета, яка розривається над поверхнею. Якщо ми говоримо про касету, яка розривається над поверхнею, то треба розуміти, що це, ну, такий, знаєте, дощ з дрібних металевих уламків, кульок, інших предметів, неважливо, які за силою своєї кінетичної енергії внаслідок вибуху, ну, можуть пробивати. Можуть пробити метал, можуть пробити там інші поверхні площі і тому подібне. Тому я думаю, що розрахунок просто пошкодження. Задіяти і нанести якомога більше пошкоджень. Адже, якщо фугасна бойова частина, ми говоримо про об'єкт, якщо фугасна бойова частина приземляється на великий об'єкт, на великому об'єкті, пожежа може виникнути в одному місці. І інше може бути непошкоджене. Тому ворог намагається ось таким чином. Але я вам скажу, що попри це сказати, що це завдає більше руйнувань, можливо, і ні. Але це, знаєте, це завжди, коли ми говоримо про цивільні об'єкти і удари касетною бойовою частиною, це завжди така терористична зброя. Це зброя терористів для того, щоб заподіяти якомога більше потенційних втрат, страждань, адже не треба забувати, що на об'єктах критичної інфраструктури знаходяться або можуть знаходитись люди, працівники. І так само, от саме для них касетна бойова частина так само становить серйозні небезпеки. І Росія це розуміє, і тому вони навіть тут не відмовляються від терористичної природи цих ударів. Ну так, оскільки за підсумками цих атак, я нагадаю про число жертв, що 7 людей загинули і 47 людей були поранені. Ми точно не знаємо, хто ці люди, але, ймовірно, це також і були працівники енергокомпаній українських. Зате ми знаємо, що Україна тепер готує відповідь за цю атаку, і ми зараз можемо тільки розмірковувати і собі малювати якісь приблизні сценарії, що це може бути. Звісно, не варто це обговорювати детально в ефірі, і про плани ми не знаємо, але це точно не будуть удари по цивільних об'єктах, тому що Україна – це не країна-терористка, але як Україна може ефективно відповісти ворогу, агресору, за удари по енергетиці? Це удари по НПЗ? Ну, я вам скажу, що на території Росії є дуже багато об'єктів, по яких можна і потрібно наносити удари. Ви знаєте, я вам скажу, що з точки зору посилення ефекту, звичайно, ті об'єкти, які знаходяться безпосередньо поблизу до мегаполісів, великих міст, або на території цих міст, вони мають, звичайно, подвійний ефект. Тому що це означає, що є якісь руйнування, пошкодження об'єкта військової інфраструктури або військового об'єкту. Крім того, це ще й носить такий морально-психологічний ефект, адже є демонстрація того, що Росія розпочала, і наслідків, які вони отримують. От те, що говорив президент України, про те, що російське суспільство має побачити, що означає війна, яку почав Путін, і що це несе, зрештою, і що бумеранг зла повертається. І отут він може повертатися. Але ми можемо робити це не в терористичній, і не будемо, очевидно, робити так, як робить це ворог, як Росія, більш в правильній манері, яка відповідає нормам міжнародного гуманітарного права. Але я вам скажу, що навіть в нормах Женевських конвенцій можна наносити удари так, щоб це відчувало на собі цивільне населення не в силу фізичних страждань чи отримання пошкоджень, травм, а в силу морально-психологічного усвідомлення, розуміння і тиску.
Це і є те, що потрібно здійснювати тиск, не наносячи жодних фізичних фактично, але для того, щоб доходило розуміння про те, що ось ця війна, яку розпочав Путін, вона повертається в Росію. І тому я допускаю, що українські удари будуть зосереджені по військових об'єктах, в тому числі і по НПЗ, я не виключаю цього, і по аеродромах, і по інших цілях, які, можливо, наближені до великих міст Росії або й знаходяться на території цих міст. А яке враження цей масований удар справив на наших партнерів? Зараз триває дискусія щодо того, щоб дозволити Україні бити по території Російської Федерації із західної зброї, то ця відповідь, вона поки що найімовірніше буде готуватися українськими силами оборони, використовуючи нашу зброю, можливо, задіять нові дрони, ракети «Паляниця» чи балістичну ракету, про успішне випробування якої вже заявив президент. Я думаю, що ми незабаром все побачимо. Нас має цікавити результат, але я точно можу сказати, що констатувати факт можна цілком вірогідно того, що Україна збільшує і розширює спроможності і можливості для так званих діпстрайків, тобто ударів по території Росії. У нас вже за липень було застосовано більше дронів, ніж Росія застосувала по Україні. Подивимося статистику за серпень. У нас з'являються можливості застосовувати дрони-ракети. А фактично це така, знаєте, міні-крилата ракета, яка здатна спричиняти пошкодження і руйнування, і є набагато складнішою для перехоплення. Вона маневровіша і швидкість, і більш швидкісна, ніж, наприклад, інші типи дронів. І тому це розширення наших спроможностей. І так само, звичайно, ми говоримо про ракети. Якщо можна говорити про крилату ракету «Нептун», яка модернізується і потенційно зможе долати навіть відстань до 1000 кілометрів, так само і балістична. А це вже вихід на зовсім інший рівень. Тому що, зверніть увагу, що це означає, якщо Україна вдарить по Росії балістичною ракетою? А це взагалі змінює все. Тому що яким чином тоді будь-хто з російської там кремлівської злочинної еліти чи Путін вийдуть і скажуть своєму населенню, що вони перемагають так званому СВО? Так як ви перемагаєте, якщо Україна спроможна розробляти і виробляти власні ракети, покращувати свої озброєння? Причому це озброєння, яке летить точно і вражає цілі, воно відрізняється ефективністю і так і використовується. Тому я думаю, що це буде мати безумовно потужний ефект, а те, що спроможності і можливості розширюються, і ми маємо дрони від Брами, яка здатна долати 2000 кілометрів і нести 250 кілограмів вибухівки, закінчуючи паляницею, теж дуже цікавим інноваційним рішенням в озброєнні, це факт. Дякуємо вам, що змогли долучитися до нашого ефіру, поговорити в цій студії про важливі речі. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякуємо за участь в нашому ефірі. А до нашого ефіру приєднується одразу зараз Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго вечора. Ми не поставили ще за цей ефір одного із найважливіших запитань. Ми оцінили всі наслідки, котрі російські війська завдали українській енергосистемі. Однак, скільки потрібно часу, аби це виправити, аби повернути нас до ситуації 25 серпня? Думаю, що достатньо буде до двох тижнів часу для того, аби відновити роботу повністю енергосистеми. Щоб вона була в такому стані, як вона працювала дійсно 25 серпня перед цією великою атакою. Пане Сергію. Те, що 26 числа робив, він намагався все ж таки Україну погрузити в блекаут, тотальний блекаут, для того, аби показати російським своїм виборцям, Путін хотів показати, що це така помста за Курську операцію. І весь цей час, поки будуть проводити ремонтні роботи наші енергетики, нас чекають такі ж жорсткі графіки, як зараз, чи вони потроху будуть ставати м'якішими? Ні, вони будуть щодня ставати м'якішими. І на сьогоднішній день чому такі графіки? Для того, аби енергетики могли відновити роботу тих чи інших вузлів, і вони вимикають для того, аби провести ремонтні роботи саме. Тому з кожним днем графіки будуть ставати м'якшими. Я думаю, що
за тиждень ми вже майже не будемо відчувати там відключень, можливо, година-дві до трьох годин, не більше на добу. У нас дефіциту на сьогоднішній день в енергосистемі немає. Навіть до цього великого обстрілу фактично у нас в деякі години був профіцит, і «Укренерго» дозволило в обідні години експортувати електроенергію до Європи. І фактично з 25 числа вже розпочинався експорт незначний, але розпочинався, і ми мали навіть профіцит. Але станом на сьогодні ситуація, знову ж таки, ми бачимо всі добре, що після ракетних обстрілів буде відновлюватися енергосистема. От ви зазначили цю річ, що російське керівництво, зокрема, мабуть, же наказ віддає і Путін щодо цих масованих ударів по Україні, таким чином намагалося показати своєму суспільству, своїм громадянам, що це є частиною помсти Україні. От в російському медіапростору цю атаку 26 числа подають як таку, що ледь не поруйнувала все, що Україна зуміла відновити після масованих ударів, які відбувалися у березні, в квітні. Що ви про це скажете? Чи справді вони так багато поруйнували? Ні, на щастя, вони не досягнули тих цілей, які вони перед собою ставили. На мою думку, цілі було дві. Перша, одна із цілей – це блекаут. Вони розуміли, що навіть за умови блекауту, якби вони розбили підстанції, які на західній Україні, в західній частині України працюють підстанції «Укренерго», план в них схоже на це був, що розбити підстанції, які видають електроенергію з атомних електростанцій, для того, аби Україна війшла в блекаут. У них був такий план. Другий план – завдати ракетного обстрілу максимального по Київській гідроелектростанції, для того, аби українців налякати і показати росіянам, що тут катастрофа в Києві. На щастя, за рахунок Збройних сил України, більшість цих ракет було збито. І ті ракети, які попали все ж таки і по гідроелектростанціям, і попали по підстанціям «Укренерго», вони не завдали тієї критичної шкоди, яку ми не зможемо локалізувати. Тому картинка ту, яку хотів Путін показати своїм виборцям, вона не зовсім та, яку він хотів показати. На мою думку, їхній план не реалізувався в повному обсязі, який вони хотіли. Давайте ще поговоримо про захист енергетичних об'єктів. Ми розуміємо, що великий ТЕС, що ГЕС захистити саркофагом, накрити неможливо. Можна використовувати тільки ставити ППО і тільки так захищати. Але, за словами Дениса Шмигаля, захист малих об'єктів якраз таки спрацював цього разу і допоміг втрати від цієї масованої атаки мінімізувати. Чи буде Україна реалізувати, це йдеться про захист першого та другого рівня, чи буде Україна реалізувати захист об'єктів третього рівня, це для великих об'єктів. І чи доцільно це, як ви вважаєте? Я вважаю, що захист саме якраз другого рівня, він виправдав себе навіть під час цих атак. Що таке захист другого рівня? Росіяни били по підстанціям «Укренерго» і цілили безпосередньо в трансформатори великої потужності, які дороговартісні, яких там мало в світі виробляють, і на них потрібно очікувати певний час. І фактично ті споруди, ті підстанції, які мали ці споруди захисту, вже завершені, тому що ще частина із них «Укренерго» добудовує. Ці споруди захистили від осколків ракет. Вони не можуть повністю від ракети захистити, але від осколків ракет можуть захистити. Від шахедів теж можуть захистити. Я вважаю, що другий рівень захисту потрібно добудовувати. Третій рівень захисту, він економічно невигідний, тому що це колосальні ресурси держави мають піти на будівництво третього рівня захисту. І агентство з відновлення ще в минулому році розпочали будівництво третього рівня захисту на деяких підстанціях і не завершили по тій причині, що не було ресурсів завершити і фактично заморозили частково кошти. Потрібно інвестувати кошти в ППО, збільшувати кількість ППО для того, аби збивати більшу кількість ракет. А чи можна глянути на цю ситуацію, на цей російський терор із такої позиції? Хто швидше, Росія готується до обстрілів українських електростанцій? Чи українські енергетики відновлюють той обсяг пошкоджень? Знаєте, те, що я бачив безпосередньо по гідроелектростанціям українським, якраз їздив і на Дніпро ГЕС в Запоріжжі,
і в Канів після прильотів тієї кількості ракет, які поприлітали якраз по нашим гідрооб'єктам, то наші гідроенергетики великі молодці, вони в три зміни працюють спільно із підрядними організаціями, яких вони винаймають, і вони відновлюють роботу тих агрегатів, які можна відновити, розбирають завали і будують захист якраз другого рівня для тих, ну, фактично таких агрегатів, які можна захистити фізично. Там і для трансформаторів, і для КРУЯ, і для інших вузлів, ті, які відіграють ключову роль в роботі гідроелектростанцій. Тому тут складно сказати, чи росіяни швидше накопичують ракети, чи ми швидше будуємо захист. Нам в будь-якому випадку потрібно будувати, тому що з таким сусідом ми не знаємо, що буде за 5, за 10 років. І потрібно сьогодні відновлювати енергетику з урахуванням безпекових аспектів. У нашому ефірі сьогодні усі експерти говорять про те, що Україні потрібно більше систем ППО, і чим більше, тим ліпше. Як тривають перемови зараз щодо постачання Україні систем ППО? І чи є стимулом для наших партнерів ось такі обстріли для того, щоб надавати ці системи швидше нам? Знаєте, мені здається, наш президент робить все можливе і неможливе для того, щоб в Україні збільшилась кількість ППО. Але ми знаємо, що наші партнери, вони теж багато чого обіцяють і потім не завжди виконують ті обіцянки. Ми вдячні за те, що нам надають сьогодні і Німеччина, і Сполучені Штати. Але ми розуміємо, що нам цього вкрай мало. І нам потрібно для захисту українського неба в рази більше і протиракетних, і протиповітряної оборони. Ми вдячні за ті літаки, які вже з'явилися, якраз завдяки президенту, що він все ж таки дожав наших партнерів. Здавалося, ще 2 роки тому, що це нереально, що в українському небі з'являться F-16. Але вже навіть зі звіту наших Збройних сил України, 26 серпня частину ракет збили саме якраз пілоти, які пілотуються вже на F-16. Тому щира дяка і партнерам, і нашому президентові за те, що він все ж таки тисне постійно на партнерів, які нам хоч десь із протяжками певними, але допомагають. А ось ця масована атака, якої Україна зазнала 26 серпня, вона змусила українських енергетиків переглянути своє планування, свої плани підготовки до опалювального сезону. Чи все зараз просувається так, як і мало бути? Знаєте, нічого нового в цій атаці не було. Єдине, що попередні атаки ворог фокусував саме на генерації. Цього разу стратегія ворога була трохи іншою. Вони били по розподільчим системам для того, аби зробити неможливу видачу електроенергії з атомних електростанцій. І вони хотіли, щоб був тотальний блекаут. Навіть якщо б він, не дай Бог, стався, то за добу, за дві енергетики б відновили б роботу. Але це була б картинка для російських глядачів, що Україна в тотальному блекауті, що в них по всій країні нема світла, і це те, чого там намагався досягнути ворог. Тому для українських енергетиків нічого нового немає. Будуть завершувати кожен на своєму рівні роботу із добудови захистів другого рівня і укріплювати, наскільки це можливо, нашу енергосистему. От навесні росіяни били по українській генерації. Зараз ви кажете, і прем'єр-міністр теж зазначає, що по розподілу, які удари є серйознішими і катастрофічними, більш катастрофічними для української енергосистеми? По виробленню енергії чи по розподілу між споживачами? Якщо дивитися там стратегічно, звісно, що для нас, коли ворог б'є по генерації, це складніше, її складніше відновити. Ми маємо вже після цих всіх російських атак, які відбулися цього року, 24-го року саме, маємо значний дефіцит саме генерації. І він збережеться і в зимовий період часу. Тому що по розподільчим пристроям, коли ворог бив весь 22-й рік і 23-й рік, нам давалося швидко відновлювати роботу, і навіть якщо десь зникало світло, воно зникало регіонально в тому чи іншому регіоні. А відсутність генерації в достатній кількості, це буде обмеження по всій країні.
Через те для нас важливо все ж таки напрямок роботи збільшення кількості ППО для того, щоб захистити в першу чергу генерацію, це гідроелектростанції і теплоелектростанції. Скажіть, будь ласка, чи можливо ось ці втрачені потужності під час цього обстрілу замінити у моменті? І або яким чином їх можна замінити? На жаль, швидко не можна нічого замінити ні по підстанціям «Укренерго», ні по генерації. Ну, до прикладу, якщо ворог поцілює шахедом або ракетою у трансформатор великої потужності на підстанції «Укренерго», для локалізації пожежі, потім демонтажу цього трансформатора із-за наявності навіть нового, якщо він є в наявності в запасі в «Укренерго», а таких точно небагато, ну, на це потрібно там певний період часу, там від неділі до двох тижнів часу, для того, аби повністю відновити роботу повноцінно. Да? По генерації, відповідно, це в рази довше. Тому це точно не швидкі рішення, не одномоментні. І кожна атака ворога, вона, звісно, ще послаблює нашу енергосистему. І я вважаю, що і так наша енергосистема вже витримала таку кількість ракетних обстрілів, що в жодній країні світу, наверное, ну, скоріш за все, б не витримала б ця система, енергосистема. І, на щастя, ми сьогодні зі світлом, хоч і з певними там перебоями, але зі світлом. І я вдячний за це нашим енергетикам, які попри ризики, попри те, що вони добре знають, що цілять саме по ним, вони залишаються на робочому місці, і вони віддано працюють 24/7. Так, дійсно, енергетики, вони відновлюють все те, що було поруйновано, встановлюють нове обладнання. Українці зараз дістали станції, дістали свої павербенки, стежать знову за графіками, дипломати просять партнерів допомогти, всі займаються. Ми не можемо прогнозувати атаки ворога, але ми можемо точно допомогти енергосистемі вистояти і заощаджувати, і так само думати про те, якою буде ця зима і що потрібно для неї підготувати. Ну і, звичайно, триматися, я додам ще кілька слів морально, оскільки одна із цілей таких атак масованих не тільки поруйнувати енергосистему, а й підірвати впевненість українців у спротиві. Що мусимо триматися і ми, і українські дроти на українських розподільчих станціях, і українська генерація теж. Пане Сергію, дякую вам. Не переможе ні Україну, ні українських енергетиків, ні Збройні сили України. Ми обов'язково переможемо і на енергетичному фронті, і на військовому фронті. Так, абсолютно так. Пане Сергію, дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Це був Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України із питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Осінь буде важлива і багата на геополітичні події. Це будуть не тільки вибори у Сполучених Штатах, також може і відбутися саміт миру восени, ймовірно. Україна вже готується навіть представити свій план перемоги. А кому? Зараз розкажемо. Курська операція входить до плану перемоги України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, він хотів би у вересні представити цей план президентові США Джо Байдену, а також кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Один із напрямків, де частина якого вже зроблена, це Курщина. А другий напрямок – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. І четвертий напрямок – економічний. Про український план миру і перемоги поговоримо детальніше. І з нами Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Пане Максим, вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, зі слів от президента, як має виглядати цей план? Або що це за документ, який, як ви думаєте, або як ви прогнозуєте, буде представлений обом кандидатам у президенти Сполучених Штатів Америки? Він виглядатиме так само, як формула миру президента Зеленського? От попунктно? Чи якось по-інакшому? Або як правило виглядають такі речі? Ну, дивіться, формула миру – це більшою мірою така рамкова візія загальна. Як 10 заповідей Господніх,
Але план перемоги – це, власне, в першу чергу план, який має певні часові відрізки, конкретні вимірювані показники, по яким можна говорити. Він визначає ресурси, час, простір і засоби, якими це все буде відбуватися, тактичні схеми, які будуть застосовуватися і так далі. Тобто це має бути вже структурована історія, це не просто візія. Це покроковий план досягнення цієї перемоги. Цікаво дійсно було б на нього поглянути, але, на жаль, мені здається, такої можливості не буде у більшості громадян України. Ну, направда, це і добре, як ми бачимо по результатам, першим результатам польської операції. Можна сказати, що чим менше людей знає про задум, тим краще він в результаті виходить. Пане Максиме, Володимир Зеленський передасть план перемоги України не тільки чинному президенту Сполучених Штатів, а й кандидатам Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Про що це свідчить? Що це за жест? Швидше про те, що Україна, вона залишиться стратегічними партнерами зі Сполученими Штатами при будь-якій адміністрації? Що ми готові до всього? Ну, перш за все, я гадаю, що частина пунктів цього плану, вона буде виконуватись в 2024 році. І варто пам'ятати, що до кінця 2024 року, навіть на початку 2025 року, президентом Сполучених Штатів Америки буде залишатись Джо Байден, тому що всі зараз так поринули в цю передвиборчу кампанію, що несправедливо забули про президента Сполучених Штатів Америки, який досі має досить багато повноважень. І, наприклад, повноваження щодо передачі окремих типів озброєння чи дозволів використання цих типів озброєння на певних територіях Російської Федерації. Це виключно прерогатива президента, тому що Конгрес йому такі повноваження надав. І, відповідно, ми ще можемо цих рішень від президента очікувати. Тому головне, що саме ця комунікація починається з діючого президента США. Те, що ми ведемо комунікацію з обома кандидатами, це важливо, тому що, ну, незважаючи на певні тенденції, все ж таки кампанія залишається досить непередбачуваною. І бути показово, дотримуватись, точніше, показового паритету, це надзвичайно важливо, тому що нам в подальшому з кимось працювати на посаді президента, а з кимось, хто буде залишатись в опозиції. Особливо, якщо Дональд Трамп навіть ці вибори програє, щось мені підказує, що він з політики не піде і буде намагатися надалі прямо чи опосередковано на процеси впливати. Тому важливо в будь-якому разі з ним підтримувати гарну комунікацію. Я би з вами тут, Максиме, не погодився, що ми не побачимо цього плану, оскільки часто перемови українських високопосадовців, вони випливають в західні медіа, ну хтось же їм зливає, ми бачили такі приклади, тому ймовірно, що і цей план побачимо. Розкажіть, будь ласка, от такий стиль викладення плану і попунктно, і з прорахунками застосовують і інші держави, союзники Сполучених Штатів Америки? Чи це є український приклад? Про що я веду? Наприклад, Ізраїль, котрий зараз виборює повернення своїх заручників і намагається захиститися від Ірану. Він теж передавав Сполученим Штатам Америки щось схоже на план, скільки потрібно часу і ресурсів? Важко сказати. Мені здається, перш за все, варто орієнтуватись на те, що не зовсім інший рівень комунікації і досвід взаємної військової співпраці, давайте говорити так. Вони працюють десятиліттями. Ізраїль – головний партнер Сполучених Штатів в регіоні, в принципі. У нас навіть близько немає такої історії взаємодії зі Сполученими Штатами Америки, політичної, економічної, а про військову та й поготів. Тому те, що може робити Ізраїль, і те, як робить Ізраїль, це тому, що це Ізраїль. Ми йдемо своїм шляхом, і нам до певного рівня довіри, в тому числі, ще потрібно, на жаль,
почекати. Потрібен час, тому що, дивіться, звісно, ми зараз перебуваємо в надзвичайно кризовій ситуації. Увага до нас прикута і відповідальність лежить на партнерах велика, але саме в сталості сила. Тобто, якщо взаємовідносини от такі от сформувались, там і тривають років 5-10 в масштабах великих держав і взаємовідносин між ними, це взагалі ні про що. Тому не варто озиратись на інші країни, а от вони, чи вони роблять те саме, чи накладено на них певні зобов'язання, такі як у нас і так далі. У нас є свій шлях, і ми маємо його поступово пропробувати своїми методами. Так, і деякі моменти з цього плану, вони вже відомі, оприлюднені. Звісно, абстрактно, без деталей, але президент зазначив, що Курська операція, вона є частиною цього плану. Ми будемо використовувати Курський прорив як успіх ЗСУ, як success story, які дуже люблять на Заході, щоб можна було за допомогою Курської операції залучитися ще більшою підтримкою. Тобто ми зараз будемо на цьому робити акцент. Мені здається, що та річ, яку президент на цій прес-конференції зробив найбільш правильно, так це те, що він не давав жодної конкретики з приводу цього питання. Тому що для нас найбільш виграшною є зараз стратегічна невизначеність. І чим менше ми будемо намагатись докопатись до суті, до стратегічних цілей цієї операції, чи до того, яким має бути цей план, тим буде гірше, тому що ми маємо вже гіркий досвід перегрівання очікувань, як перед попереднім нашим контрнаступом. Я дуже сподіваюся, що наш політикум і наші засоби масової інформації не повторять цю трагічну помилку, і ми не будемо очікувати якихось фантастичних результатів від цього плану операції, а дамо просто довіримось процесу, скажімо так. Ну от якраз хочеться запитатися вас, чого очікує Україна, зокрема від двох кандидатів у президенти Сполучених Штатів Америки, надсилаючи свій план. От вони що мають зробити? Ну, по-перше, Україна таким чином висловлює довіру кандидатам і Сполученим Штатам Америки як основним нашим партнерам, тому що не йде мова про те, що план, як формула миру українська, буде розісланий всім нашим партнерам. Мова йде конкретно про Сполучені Штати Америки. Тобто ми вже апріорі розуміємо фокус уваги. Так? Мені цікаво одне, чи дійсно план, презентований Камалі Харріс і Дональду Трампу, буде однаковим. О, момент, це насправді, нічого собі. А ви допускаєте, що це можуть бути різні версії? Цілком можливо, є різні застереження, які стосуються в першу чергу витоків, в другу чергу навіть персоналізованого підходу до того чи іншого кандидата. Ми ж розуміємо, що ці кандидати, ці політики, ці люди, вони абсолютно полярно різні. І я думаю, що якщо ми хочемо мати достатній рівень підтримки за будь-якого розвитку подій, то ці плани однозначно мають, ну, дещо відрізнятися, скажімо так. Незвично. Ну, насправді, навіть в частині Курської операції є історія про те, що, здається, Індепендент писав про те, що Трамп, він вважає, що Курська операція, вона може призвести до Третьої світової і все решта, тому, ймовірно, що Дональда Трампа доведеться переконувати більше. Цілком ймовірно, хоча, знову ж таки, по Дональду Трампу надзвичайно складно робити будь-які висновки. Я уважно спостерігаю за передвиборчою кампанією в Сполучених Штатах Америки, і від виступу до виступу жодного логічного чи тематичного чи стратегічного зв'язку між тими речами, про які говорить Дональд Трамп, не простежується зовсім.
Дякуємо вам, пане Максиме, що ви змогли долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися з нами про те, що чекає нас найближчим часом. Ми будемо, звісно ж, продовжувати стежити і за темою американських виборів, і за тим, як Україна підтримує зв'язки із демократичною партією і з республіканцями. Це був Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Дякуємо вам. Ну і зрештою, що ще важливо у словах президента Зеленського, що Україна у вересні представить. Тобто ось-ось уже ми побачимо, точніше, не ми, Сполучені Штати Америки побачать цей план, тобто вже фіналізуються останні тези і, мабуть, останні розрахунки. Можливо, робляться. Це навіть відбудеться і до дебатів, але будемо бачити. Поки ж Росія розглядатиме переговори з Україною лише тоді, коли ми, Київ, матиме можливість загрожувати Москві і Санкт-Петербургу. Про це пише британське видання «Guardian» із посиланням на власні джерела. За словами журналістів, Україна давно добивається від Заходу дозволу бити по військових цілях в глибині Росії. Зокрема, і ракетами великого радіусу дії «Storm Shadow». Українські високопосадовці припускають, що застосування англо-французької зброї у так званій демонстраційній атаці покаже Кремль, що він вразливий. Однак це стратегія дуже високого ризику, пише Guardian, і вона поки що не має підтримки, зокрема, головного союзника Сполучених Штатів. Ну, ми боремося за цю підтримку, і крім того, Україна чудово знає, де у Росії стоять системи протиповітряної оборони. І коли ворог б'є по нашій енергетиці, ми б'ємо по їхніх нафтобазах, військових аеродромах і так далі. Про це президент України повідомив індійським журналістам і уточнив, що простих людей російська ППО не захищає. ППО є навколо дач Путіна, ППО є навколо Москви, ППО є в Санкт-Петербурзі, а ППО в звичайних містечках, містах, в Курській області, тощо, куди ми зайшли швидко. А там нічого немає. Ну, зокрема, от щойно в мережі з'явилися кадри теж російських систем ППО. Вони їх розмістили на своєму, на символічному для себе і на важливому для своїх військ, так званому Кримському мосту, на незаконній споруді, яка з'єднує Тамань із українським півостровом. Приємніше бачити не російське ППО, а не роботу російського ППО і наслідки тих прильотів, які трапляються у Росії завдяки українським силам оборони, за чим ми з задоволенням будемо спостерігати і в наступних ефірах. А поки що подякуємо нашим глядачам за те, що були із нами сьогодні. Для вас працювали Віталій Школьний та Яся Лепка. Тихої ночі.